журналісти, керівники, члени журі, наші партнери і добрі друзі, я рада вітати вас сьогодні на онлайн-фіналі Всеукраїнського юнацького водного призу 2021. Пропоную розпочинати і в своєму вітальному слові хочу трошки розповісти, власне, про сам конкурс і про нашу організацію, чому ми цим займаємося і взагалі, що це дає нашій молоді. Громадська організація «Ватернет», як я вже зазначала на онлайн-консультації, це організація, яка з 2010 року працює на території України, вона є всеукраїнська і об'єднує всіх спеціалістів з водопідготовки. Серед наших основних видів діяльності є професійна освіта. Ми навчаємо спеціалістів за різними курсами, за різними напрямками. Вони отримують сертифікати і дипломи, проходять міжнародну сертифікацію. У нас є таке поняття, як видавництво. У нас є журнал «Вода, водоочисні технології». Я гадаю, що всі учасники знають цей журнал. І цього року наш перший і другий номер буде присвячений окремо, там буде розділ присвячений роботам фіналістів і суперфіналістів. Тому зможете прочитати свої, так би мовити, результати своєї діяльності вже надруковані в нашому журналі. Окремо у нас є видавництво навчальних посібників, от дуже популярний і дуже корисний як для спеціалістів, так і для вас, як молоді, яка займається питаннями води, і для керівників, які, власне, працюють з талановитою молоддю над вирішенням цих проблем води. Це серія видань «Світ сучасної водопідготовки». Ми зараз вже готуємо останню, четверту, ну, я не думаю, що останню, але четвертий том цієї серії. Він вже скоро вийде з друку, тому гадаю, що вам буде також цікаво з ним ознайомитись. У нас є дуже цікавий проєкт. Власне, я бачила багато робіт, які мають такий екологічний напрямок і більш хімічний. У нас є проєкт «Карта якості води». Ватернет вже понад 10 років співпрацює з різними лабораторіями. Зокрема, головна лабораторія партнерська є лабораторія іонного обміну і адсорбції, яка працює в Національному технічному університеті. Києво-політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. Власне, на сайті «Ватернет» я всіх вас запрошую. Я знаю, що ви вже там були і дивилися переважно умови конкурсу, але можете публікувати, знайти там розділ «Карта якості води», і там дуже детально розписано, який, власне, стан сьогодні в Україні з джерелами води в Україні. Там дуже гарна аналітична інформація, там дуже гарна оброблена статистика і дуже гарна візуалізація. Тому, принаймні, ви можете використовувати цю інформацію в своїй подальшій роботі. Виставки, конференції, на жаль, останні два роки з всіх відомих з цих причин пандемії COVID-19 ми не беремо такої активної участі, але ось сподіваємося, що вже в травні ми зможемо відвідати виставку «Акватерм» і презентувати там свою роботу, попрацювати на стенді і запрошуємо всіх учасників і дітей долучатися. Побачимося офлайн, так би мовити. Ну і, власне, у нас є соціальні проекти. І головний наш соціальний проект – це сам конкурс «Всеукраїнський юнацький водний приз», який «Ватернет» очолює, так би мовити, як національний організатор з 2013 року. Далі буде більше інформації. Також у нас ще є експертна рада. Це дуже такий цікавий напрямок діяльності. Експертна рада складається з фахівців, які є докторами, кандидатами наук, які є практиками в сфері і професіоналами в сфері водопідготовки. Експертна рада надає незалежну оцінку різноманітним проєктам з водопідготовки. Вона допомагає в технічних консультаціях, якихось юридичних питаннях, що стосуються галузі водопідготовки. Тому також може бути цікаво, якщо ваш проєкт там вирішує якусь конкретну проблему в регіоні і необхідно буде якийсь там експертний висновок, то це вам також може бути у принаді. Що ж таке Всеукраїнський юнацький водний приз?
В Україну цей приз приїхав у 2004 році. Мені дуже приємно, що сьогодні до нас приєдналася не тільки Оксана Богданівна, але також пані Ірина Денис, які, власне, цей конкурс і привезли в Україну, і вони обов'язково скажуть свої враження. Я дуже рада, що вони обоє сьогодні з нами. З 2013 року, як я вже казала, національним організатором є Вотернет. Сам цей конкурс є національним етапом міжнародного конкурсу «Стокгольмський юнацький водний приз», який патронує кронпринцеса Вікторія в Швеції. І щорічно цей конкурс проходить в рамках Всесвітнього водного тижня. На жаль, останній рік, 2020, і цей рік все це проходить в режимі онлайн. Але ми сподіваємося, що вже наступного року ми зможемо зустрітися на цій міжнародній події, і наш переможець гідно представить Україну на міжнародному фіналі конкурсу. Ну, власне, я розумію, що всі ви читали умови конкурсу і знаєте взагалі, на що ви це робите. Мені дуже приємно, що дуже багато дітей, незважаючи на те, що така ситуація склалася у нас в країні і загалом в світі, продовжують займатися і опікуються проблемами якості води, намагаються знайти якісь інноваційні рішення до їх вирішення цих проблем, або досліджують конкретну якусь екологічну проблему, або проводять різні хімічні досліди і сьогодні презентують нам свої результати. Окремо хочу сказати і подякувати, по-перше, наш головний партнер, вже традиційно, це Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, який, принаймні, останні роки до 2020 року радо нас вітав і приймав учасників музею КПІ, музею води КПІ. Цього року це наш більший інформаційний партнер, але мені приємно, що від КПІ у нас є і члени журі, і представники оргкомітету, і вони всіляко продовжують допомагати нам розвивати цей конкурс. Головний спонсор конкурсу – це компанія науково-виробниче об'єднання «Екософт». «Екософт» – це вітчизняний лідер у галузі водопідготовки. Власне, ця компанія є спонсором вже багато років, наскільки я пам'ятаю, більше 10, але останні 3 роки – це головний спонсор. Тобто ця компанія самотужки підтримує наш конкурс і талановитих дітей, незважаючи на всі ці ситуації з коронавірусом. Ми знаємо, що у нас є такий надійний спонсор, який продовжує нас підтримувати і допомагає і дітям, і нам в вирішенні цих водних проблем. Ось це, власне, деякі фотографії, просто така ностальгія за тим, як це проходило в музеї КПІ, як учасники презентували свої роботи. Сьогодні фіналісти презентують за допомогою презентації. В музеї КПІ вони використовували банери і мали такі можливості продемонструвати свої технічні розробки, продемонструвати свої досліди практичні, які вони робили. Урочисте нагородження завжди відбувалося також в музеї КПІ, і потім нас вітали в посольстві Швеції, посол вручав нагороду головному переможцю. Головна нагорода – це крапля кришталева, яку, я гадаю, що завтра отримує хтось із наших учасників, і ми її продемонструємо хоча б онлайн. Окрім цього, фіналісти завжди у нас брали участь в різних подіях водних, інформаційних, які проходили в Україні. Це був і Львів екофорум, це були і ЕТФ-збори фахівців з Укрводоканалу «Екологія», які проходили в Ілічівську. І діти мали можливість там презентувати свій досвід і свої результати досліджень. А це ж, власне, фотографії з міжнародного фіналу, як це проходило в Стокгольмі. Звичайно, це така помпезна атмосфера, звичайно, це неймовірна кількість учасників і Всесвітнього водного тижню, і самих дітей з різних країн світу, а це понад 37 країн світу щороку беруть участь в міжнародному фіналі. І, ну, це така дійсна можливість, яка, на жаль, на певний час втрачена, але ми сподіваємося, що вже наступного року, як я вже казала, ми повернемося до звичного формату. Принцеса Вікторія вітає нашого переможця 2018 року
Діти з різних країн тримають свої прапори і представляють гідно кожен свою країну на цьому міжнародному фіналі. Загалом це ну така дуже серйозна подія, і мені дуже приємно, що ми, незважаючи на що, продовжуємо організовувати національний фінал в Україні, і хоча б онлайн, але цього року наш переможець або переможниця представить Україну. Ну, це, власне, от міжнародний фінал, всі діти, які брали участь. І переходимо вже до більш такої практичної частини. Хочу познайомити вас з членами журі, які сьогодні будуть слухати ваші доповіді, які будуть обговорювати, хто ж гідний пройти у суперфінал і, зрештою, представляти Україну на міжнародному фіналі. Голова журі – Міченко Тетяна Євгенівна, президент Ватернет, доктор технічних наук, професор кафедри технології неорганічних речовин, водоочищення та загальної хімічної технології КПІ імені Сикорського. Косогіна Ірина Володимирівна, кандидат технічних наук, заступник завідуючого дослідної лабораторії іонного обміну і адсорбції хіміко-технологічного факультету КПІ імені Ігоря Сикорського. Максим Віктор Іванович, доктор хімічних наук, професор кафедри аналітичної і біонеорганічної хімії та якості води Національного університету біоресурсів і природокористування України. Степанюк Андрій Романович, кандидат технічних наук, доцент кафедри машин і апаратів хімічних та нафтохімічних виробництв інженерно-хімічного факультету КПІ імені Ігоря Сікорського. Андрусишина Ірина Миколаївна, доктор біологічних наук, старший науковий співробітник лабораторії аналітичної хімії та моніторингу токсичних речовин, державна установа Інститут медицини праці НАМН України. Сидніченко Тетяна Миколаївна, провідний інженер-технолог ПАТ «Київводоканал». Василюк Сергій Леонідович, кандидат хімічних наук, член експертної ради «Ветернет». Пономарьов Володимир Львович, кандидат технічних наук, провідний інженер відділу R&D товариства «Екософт». Закарчевна Наталія Борисівна, кандидат економічних наук, завідуючий кафедри водних екосистем і біоресурсів Державної екологічної академії післядипломної освіти та управління. Ну і організаційний комітет, ви вже зі мною знайомі, з Оксаною Богданівною також. Ще раз всіх вітаю. Я хочу надати слово, власне, головному координатору Оксані Богданівні, пані Ірині, можливо, щось також додасть і привітає наших учасників. Пані Оксана? Дякую, Юля. Мені дуже приємно за таку презентацію. Це була дійсно така ностальгія за тими живими спілкуваннями, проведенням і в Києві, і в Стокгольмі. Поностальгували. Вітаю всіх учасників конкурсу і дякую всім за те, що долучились до нашого конкурсу, займаєтеся проблемами води. Технології в нас дуже швидко розвиваються, особливо останнім часом. І нашим учасникам, які займаються водою, я думаю, варто дуже добре попрацювати, тому що навіть остання новина – Ілон Маск почав займатися проблемами води, екологією. І остання з його розробок, яку він ще не довершив, але над якою працює, це унітаз, який сам утилізує всі відходи, які до нього попадають, і з нього виходить чиста вода. Так що нашим учасникам є до чого прагнути і є над чим працювати, і гарні приклади таких видатних людей так насправді надихають. Я дуже вдячна громадській організації «Ватернет», особисто Міченко Тетяні Євгенівні, за те, що вона, я так думаю, з великим задоволенням цей конкурс у 2013 році від нас прийняла і успішно його проводить дотепер. Дуже дякую компанії «Екософт», яка дає можливість нам це все проводити і підтримує фінансово. Ну і дякую всім оргкомітету і тому, що був, і тому, що є, і всім членам журі. Дуже дякую вам за цю таку дуже важливу роботу, як я вважаю. Ну я ще пару слів скажу, що так само я як привезла цей конкурс, то просто тому, що вважала, що без України Україна мусить там бути. Ми дуже довго мучилися з різними
партнерами, спонсорами, і нарешті дуже, дуже добре, що ми знайшли Waternet, Ecosoft, KPI. І це просто надзвичайно легко працювати, хоч я вже відійшла. Але все одно душою я і досі з вами всіма. Дякую. Дуже дякую вам. І зараз ми переходимо вже, власне, до онлайн-захисту. У нас є перша група. Технічні нагадування. По-перше, всі вимикають мікрофони, окрім фіналіста, який захищається. Питання члени журі ставлять після захисту, і там є 5-7 хвилин. Якщо якісь технічні негаразди, можна написати запитання в чат, я його озвучу. І перша група у нас стартує, у нас 5 учасників, це Боровик Ольга, Боровик Таїсія, Бреус Злата, Думайло Володимир і Єрофеєва Дар'я. Боровик Ольга, проєкт «Лінза зі змінними оптичними характеристиками», може розпочинати. Зараз ми запустимо презентацію. Ольга, ви можете казати наступний слайд, коли потрібно перемкнути, ми будемо перемикати. А Боровик Таїсія готується до наступного захисту. Дякую, будь ласка. Доброго дня, мене звуть Боровик Ольга, і моя робота має назву «Лінзи зі змінними оптичними характеристиками». Будь ласка, наступний слайд. Зараз, як відомо, не лише люди похилого віку добре обізнані у сфері оптики, але молоде покоління також має певні проблеми із зором. Тому мета моєї роботи – забезпечити людині комфортне користування пристроями для корекції зору. Також об'єкт, предмет, а практичне значення і завдання роботи ви можете побачити на слайді. В своїй роботі я проаналізувала декілька видів рідких лінз. Зокрема, це краплина на прозорій рідині. Перший малюнок – це звичайна краплина води на поверхні скла. На другому малюнку – це гран поділу двох рідин, а саме це краплинки гліцерину на поверхні води. В стаканчику ви можете побачити вода, що обертається, а саме в центрі утворюється розсіювальна лінза. Але серед недоліків цих рідких лінз є те, що потрібна відсутність вібрації, а також лише горизонтальне розміщення. Тому в своїй роботі я вирішила використати інший вид рідкої лінзи, а саме дві пружні плівки, між якими рідина. Всі фотографії виконувалися мною, і на другому по центру малюнку ви можете побачити саме наш пристрій. Будь ласка, наступний слайд. В нашій роботі ми виконували досліди. Для першого досліду нам знадобилася лінійка, ліхтарик, на якому ми помістили папірець, на якому намальована стрілочка, також, власне, наш пристрій – це лінза. Ми закріпили лінзу на певній відстані від поверхні столу і змінювали лише відстань від ліхтарика до лінзи. І всі розрахунки ми виконували за формулою тонкої лінзи. Будь ласка, наступний слайд. Всі дані ми заносили до таблиці, а потім з даними таблиці ми побудували графік. Я не сказала лише те, що ми виконували дослід один раз, після цього додавали 1 сантиметр кубічної води, виконували наступний раз, і так ми виконували 15 разів. Але ми помітили, що в першому випадку ми використовували харчову плівку, і після додавання води, коли ми забирали воду назад, щоб зменшити оптичну силу лінзи, плівка не поверталася в початкове положення. Тому ми вирішили замінити харчову плівку на матеріал з латексної основи. Будь ласка, наступний слайд. Ми виконували досвід аналогічним шляхом, але вже замість харчової плівки у нас був латекс. Ми виконували всі розрахунки по формулі тонкої лінзи і будували графік залежності. Будь ласка, наступний слайд. В нашій роботі ми зрозуміли, що це не досить точно, і тому ми вирішили використати математичну задачу для того, щоб вивести формулу. Задачу ви можете побачити зліва вгорі в кутку. А посередині ви можете побачити виведені формули фокусної відстані і оптичної сили лінзи. Будь ласка, наступний слайд. Після цього ми виконували дослід, але вже в горизонтальній площині, і за допомогою цієї формули ми змінювали вже не лише відстань від лінзи до предмета, але й від зображення до лінзи. І такий дослід ми виконували 16 разів, але в кожному досліді ми змінювали 5 разів, виконували зміну самої відстані. Будь ласка, наступний слайд.
Після цього, за попередньою таблицею, ми подавали графік залежності, і ми побачили, що графік схожий на пряму залежність, тому ми вирішили дещо ідеалізувати графік і зробити це у вигляді прямої залежності. Також ви можете справа побачити виведення формули, і кінцеві формули – це залежність зміненого об'єму від оптичної сили лінзи і навпаки – оптичної сили лінзи від зміненого об'єму. Будь ласка, наступний слайд. В своїй роботі я проаналізувала декілька видів рідких лінз, також обрала найоптимальніший варіант для моєї розробки. І за допомогою моєї розробки людям не доведеться купувати нові окуляри. Якщо зір погіршився або покращився, вони зможуть власноруч налаштовувати оптимальну оптичну силу. А зараз, якщо можна, вимкнути презентацію, я дещо хочу продемонструвати, щоб я бачила камеру. Можна так зробити? Так, як ви можете побачити, це, власне, наш пристрій. Я зараз продемонструю, що текст, він, це збільшувальна лінза, і після додавання води, я не змінюю листочок, але після того, як я додаю воду, у нас збільшується зображення. Дякую за вашу увагу, прошу ваші запитання. Дякуємо, Олю. Головне, що ви вклалися в 5 хвилин, тому зараз члени журі мають можливість поставити вам запитання. Будь ласка, хто розпочне? Я можу розпочати. Так, будь ласка. Скажіть, будь ласка, яку саме воду ви додавали? Вода була звичайна. У нас було два варіанти. В першому досвіді ми використовували звичайну з-під крану, але після того ми досвід виконували не через день, а у нас був деякий перерив. Тому ми зрозуміли, що вода з-під крану утворює осад, і ми вирішили використати питну воду, яка продається в магазині, не газовану, звичайну воду. Я подумала, що вона там профільтрована, і тому ми використовували воду з пляшки. Дякую. Можна, будь ласка? Так. Дивіться, пані Оля, така річ виникає. Перше. Чи ознайомлені ви, ну, дивилися, можливо, за кордоном, зараз досить велика кількість публікацій з'являється з лінзами зі змінним фокусом. Вони і раніше були. Щось ви цікавилися, хтось робить в світі аналогічне, чи ж чимось ви, ну, подивилися десь? Так, звичайно, ми аналізували аналоги, і я вирішила, що буде доцільно створити власну лінзу, яку я зможу зробити власноруч, і перевірити саме практичне значення цих видів. Молодець. І ще одне, будь ласка, питання, пані Оля. Дивіться, фізику ви вже вчите і знаєте, що на воду тисне той стовп води, який, ну, на любу точку, той, який знаходиться над цією точкою. І цей тиск, звичайно, буде приводити до деформації лінзи. Ви ідеально ніколи не отримуєте на півсферу чи якийсь інший профіль зеркальний відносно осі симетрії лінзи. Як ви враховуєте цю проблему? Тому що на сьогоднішній день вона, ну, дуже велика проблема з лінзою. У вас буде фокус зверху і знизу абсолютно різний. Дякую за запитання. В своїй роботі я учила те, що лінза має певну сферичність, і тому для даних досвідів не зовсім підходить формула тонкої лінзи. Якщо ви читали мою роботу, в роботі було описано формула товстої лінзи, але через те, що я лише школярка, у мене не було досить багато можливостей перевірити практичне значення саме формули товстої лінзи. Звичайно, під впливом тяжіння у нас утворюється знизу аберація, і тому це є один із головних недоліків нашої роботи, але я планую удосконалити це. Дякую, молодець. Дякую. Дякую за питання. Дякую. Оля, у нас є питання від Косогіної Ірини Володимирівни. Вона зазначила, що хороша фізична робота. А як застосований метод можна використати у водопідготовці? Я не зовсім зрозуміла, водопідготовці – це що значить?
Ну, сфера водопідготовки – це сфера, яка допомагає воді досягти тих вимог щодо якості, які встановлені в Україні, ну і в світі. Тобто водопідготовка – це готують воду за допомогою різних систем підготовки води, фільтри. Дякую за запитання. В своїй роботі я зробила більший акцент на саме створення цього пристрою, але вода – це також один із головних аспектів моєї роботи. Ми думали використати декілька видів води. Був варіант із розчином солей, але також солі утворюють осад на стінках, це не досить вигідно. Також я думала взяти дистильовану воду з аптеки, звичайно, але я не зовсім впевнена в її безпечності. Наразі саме про воду ми досить мало думали. Саме про створення лінзи більше був порив сил. Дякую. Я перепрошую, це питання було від Андрусишиної Ірини Миколаївни. Вибачте, переплутала в чаті. Добре, чи є у нас ще питання до учасниці? У мене є питання. Можна я задам питання? Так. Скажіть, будь ласка, Ольга, а чому ви вибрали саме наш конкурс для представлення вашої роботи? Тому що в нас конкурс саме щодо водопідготовки, водоочищення. А ви кажете, що ви менш за все думали про воду. Робота дуже цікава, але я не зовсім розумію. Може ви пояснити мені, чому саме наш конкурс? Дякую за запитання. Як я вважаю, вода – це одна із основних складових моєї роботи. І я подумала, що мені самою дуже складно зрозуміти вплив води на людський організм. І якби я знайшла однодумців, я вважаю, що якщо мою роботу доопрацювати в плані води, в плані очищення води, можна ж зробити лінзу більш прозорою, або додати якісь мінерали і зробити кориснішою для очей людини. Я подумала, що якщо я звернуся до цього конкурсу, то мені допоможуть розвити мою роботу. Дякую. Дякую, Олю. Тоді, якщо більше немає запитань, пропоную перейти до проєкту «Боровик та Ісі» – дослідження стану води села Хоцьки методом біотестування цибулі звичайної та салату посівного. Юля, я би хотіла зробити невеличке зауваження, якщо можна. Так. Я в четвер на робочій нараді говорила про це, але може не всі учасники були і керівники. В нас дуже важливий критерій, чи дитина робила роботу сама. І тому, коли ви захищаєтеся, то бажано говорити «я». Якщо ви говорите «ми», то згадувати, з ким ви це робили. І тоді треба виокремити, який ваш вклад в цьому, в цій справі. Перепрошую, можна я додам? За цього зауваження, роботу виконувала я власноруч. Мій вчитель фізики мені допомагав виконувати сам пристрій, тому що в мене не вистачає сили для того, щоб це все зробити. І також я для перевірки надавала всі матеріали своїм двом керівникам. Вони зазначені на першому слайді моєї презентації. Вони перевіряли саме, чи я правильно знайшла якісь джерела. Також додавали свої зауваження. Ну, так, насправді, по вашій доповіді і так видно, і чути, що це ви самі робили. Тобто це відразу видно по захисту, але на майбутнім учасникам, то все-таки я звертаю на це увагу. Дякую. Добре. Переходимо до Таїсії Боровик. Таю, ви чуєте нас? Так, доброго дня. Так. Запускаємо презентацію, можна розпочинати. Доброго дня, шановна комісія, а також учасники. Пропоную вашій увазі дослідження стану води села Хоцьки методом біотестування цибулі звичайної та салату посівного. Наступний слайд, будь ласка. Щодо актуальності дослідження, то фітоіндикація – це одне із провідних біологічних методів оцінки стану водою. Я застосовувала в своїй роботі метод біотестування. Він простий і не потребує значних матеріальних витрат. І за його допомогою можна встановити рівень токсичності води, не витрачаючи багато часу та грошей на складні лабораторні дослідження. На слайді ви можете ознайомитися з метою роботи, об'єктом дослідження та предметом. Наступний слайд, будь ласка.
Щодо завдань дослідження, то найголовнішими були ознайомитись з методом біотестування, дослідити вплив води на ріст і розвиток обраних тест-об'єктів та оцінити екологічний стан води в селі Хоцьке за отриманими результатами. Наступний слайд. Дякую. Сутність цього тесту полягає в обліку змін показників проростання індикаторної культури. Такий метод дозволяє оцінити не тільки пригноблюючі дії забруднювачів, а також стимулюючий ефект. Дослідження проводили у вересні та жовтні 2020 року. Зразки води були відібрані в межах тест-полігонів, що охоплюють повністю село Хоцьке. Для проведення дослідження ми взяли два тест-об'єкти – цибулі звичайну та салат посівний. Наступний слайд. Для кожного місця відбору проб води розраховували індекс токсичності. Якщо це індекс менше 20, допустимий рівень токсичності, більше 25 – токсична вода, та більше 50 – сильно токсична вода. Наступний слайд. При оцінці токсичності я брала чашку Петрі, клала в неї фільтрувальний папір, додавала до нього водну пробу та висіювала на цю пробу 20 насінин. Через кожні 6 годин чашки провітрювала. Дослід тривав максимум 72 години. За контрольний субстрат я брала фільтровану воду. Після закінчення експерименту виймала ці рослинки з чашок Петрі, вимірювала довжину кореневої та надземної частини, а також сиру масу 10 найбільших типових проростків, потім висушувала ці проростки та визначала їхню суху масу. Дослідження проводила в трьох повторюваннях. Наступний слайд. Після проведення вимірювань визначала довжину, середню довжину надземної кореневої частини та достовірність різниці середніх арифметичних за критерієм Студента Фішера. Наступний слайд. Таким чином я виявила, що рослини за трьома ознаками пригноблені на 36,5% тест-полігону 2, на 17,9% тест-полігону 3, на 46,5% тест-полігону 4 та на 11,7% тест-полігону 5 в порівнянні з контролем. Наступний слайд, будь ласка. Дослідивши стан води в селі Хоцьке за допомогою методу біотестування, я дійшла висновки. Найвищий рівень токсичності води спостерігала в пробах тест-полігонів 4 і 3. Проростання корінців цибуль було доволі мляве. Допустимий рівень токсичності спостерігала в пробах тест-полігону 2. Довжина корінців цибулі у воді централізованого водопостачання була незначна в порівнянні з контролем, а це свідчить про те, що вода не має таких сильних токсичних властивостей. В ході дослідження я дійшла висновку, що вода в селі Хоцьке токсична і використовувати в побутових цілях її не варто через низьку якість. Воду з централізованого водопостачання можна використовувати після фільтрування та відстоювання. Наступний слайд, будь ласка. Також ростові процеси рослин на воді зі ставків в центрі села, зі ставка селища та ставка багни пригноблене. Показники росту відрізняються від контролю, отже можна зробити висновок, що вода токсична. Цю токсичність можна пояснити відсутністю дощового живлення влітку, а також використанням води зі ставків місцевими жителями в сільськогосподарських цілях. Дякую за увагу. Прошу до запитань. Дякуємо, Таїсія. Члени журі, будь ласка. Так, Наталія Борисівна, ввімкнула. Дякую, вітаю всіх. І дуже цікаве дослідження. Я хотіла спитати, чи ознайомили ви з результатами свого такого цікавого дослідження місцеву громаду, яка використовує, можливо, ці ставки для вирощування чи вилову риби? Значить, і риба має токсичні властивості, і вони її споживають. Отаке у мене питання. На даний момент громада ще не ознайомлена, бо ми нещодавно отримали ці результати та їх систематизували, але в майбутньому плануємо ознайомити громаду і окрім дорослих жителів громади також плануємо провести деякі невеличкі екологічні акції або, можливо, такі маленькі зустрічі в Zoom з учнями нашої школи. Дуже дякую. Це дуже важливо, тому що це... Такий бік практичного застосування вашого досліду, який, можливо, змусить місцеву владу долучитись до розчистки цих водойм і приймати якісь практичні рішення. Дуже дякую вам за відповідь. Дякую, Таїсі. У нас є питання від Андрусишиної
Ірини Миколаївни. У чому новизна вашого підходу до біотестування токсичності води? Основна новина, я вважаю, полягає в тому, що цей метод ми використали вперше в нашому селі. До цього ніхто токсичність води не визначав. І саме тому це є важливим для нашої місцевості. Дякую. Чи є ще питання? Є одне питання. Так, будь ласка. Скажіть, будь ласка, Таїсія, а як ви враховуєте стимулюючі фактори? Тобто, наприклад, коли у ставках з'являються фосфати, нітрати? Дякую за запитання. В основному, коли пророщували ми насіння, а також цибулю, то такі прям дуже хімічні такі фактори ми сильно не враховували, тому що в нас не було відповідних можливостей. Ми більше робили акцент на фізичних характеристиках рослин, на довжині корінців та на саме довжині самої рослинки. Мені здається, що це треба враховувати. Робота в цілому дуже цікава. Мені дуже вона подобається. Вона дуже схожа на деякі роботи з медицини, коли токсичність вимірюють по мишиним тимоцитам. Тобто робота цікава, але мені здається, що фактори росту стимулюючі треба десь враховувати в наступних роботах. Дякую. У мене теж є запитання, можна? Так, будь ласка. Скажіть, будь ласка, Таїсія, коли ви пророщували ваші зернинки, цибулю, ви якось ураховували температуру навколишнього середовища, час проведення досліду, а також опромінювання, тобто тут же сонце грає не останню роль всього цієї історії. І чи враховували ви це, коли одержували ваші результати по ході проведення дослідів? Ми враховували температуру, за якою проростали рослинки, також час, за який вони проростали. Я вже зазначила, що дослід тривав 72 години в максимумі. Що значить в максимумі? Тобто різні досліди йшли різний час, але не більше, ніж 72 години, чи як? Взагалі, якщо брати по методиці, то цей дослід триває від 72 до 96 годин. Саме в мене пішло на проростання цього насіння 72 години. Тобто всі досліди проводились на протязі 72 годин, так? Так. Так? Але в різні дні. Так, в різні. Спочатку досліджували цибулю, а потім вже взяли за дослідження насіння салату. Ну, та, наприклад, цибулю. Ви протягом одного дня всі зразки води досліджували чи в різні дні? Ну, всі зразки. Всі зразки і в один день, так? Так. І те саме салат. Так? Добре, дякую. Дякую, Таїсія. Так, у нас було ще, мабуть, запитання. Так. Сидніченко Тетяна Миколаївна, прошу. Питання. Підкажіть, будь ласка, чи цікавились ви для централізованого постачання, яке джерело використовується, і чи знаєте ви методи водопідготовки? Вибачте, повторіть, будь ласка, запитання. Ви використовували воду з централізованого водопостачання? Так. Так? З якого джерела використовується вода? І якими методами підготовлено, очищено, якщо ви знаєте? Воду я використовувала, брала в себе вдома з централізованого водопостачання ця вода. Наскільки мені відомо, то ця вода береться з скважини, здається, 90 метрів глибиною. Підземно, так. Зрозуміло, дякую. Дякуємо, Таїсія. Пропоную перейти до наступного проєкту «Бреус Злата. Забруднення довкілля мікропластиком та його виявлення у донних відкладах річки Росави». Злата, ви з нами? Так, так. Будь ласка, починайте.
Добрий день, шановні присутні. Мене звуть Брала Злата, я вихованка гуртка природодослідник Центру дитячої та юнацької творчості. Пропоную вашій увазі роботу на тему забруднення довкілля мікропластиком та виявлення його у донних відходах річки Росави. Наступний слайд, будь ласка. Актуальність роботи обумовлена поширенням високого рівня забруднення пластиковими відходами за межі урбанізованих територій. У результаті механічного та хімічного впливу макропластик подрібнюється до частинок, розмір яких не перевищує 5 мм, перетворюючись на мікропластик. У воді ці мікрочастинки багатьма живими організмами сприймаються як часточки їжі, що становить серйозну екологічну проблему світового масштабу. Наступний слайд, будь ласка. Мета даної роботи – дослідити проблеми забруднення мікропластиком навколишнього середовища, зокрема водойм, та з'ясувати його наявність у донних відкладах річки Росави. Наступний слайд, будь ласка. Відповідно до завдань роботи, нами було проведено дослідження наявності мікропластику у донних відкладах річки Росави. Росава – це річка на Придні. Брянській Сочині, ліва притока Росії. Перш ніж проводити дослідження, мною було оглянути прибережну зону річки Росави в межах міста Миронівки та виявлено значну кількість пластикового сміття, що погіршує екологічну проблему в нашому місті. Наявність мікропластику досліджували у пробах поверхневого шару донних відкладів, відібраних на відстані 0,5 метра від берегу. Відбір проб проводили 21 вересня 2020 року. На слайдах ви бачите місця відбору проб. Наступний слайд, будь ласка. Отже, дослідження включало в себе такі етапи. Відбір проби, розсіювання, висушування, розділення за густиною, рідке окислення гідроген-пероксидом та візуальне сортування за допомогою мікроскопу. Наступний слайд, будь ласка. Результати дослідження показали, що в двох пробах присутній мікропластик. У пробі номер 1 було виявлено фрагменти мікропластику розмірами від 0,3 до 5 мм. А в пробі номер 2 кількість мікропластику виявилася значно більше, що свідчить про погіршення екологічної ситуації в нашому місті. В пробі номер 2 було виявлено синтетичні волокна, а також частинки пластику переважно круглої форми різного кольору, розмірами від 0,3 до 4 мм. Даний факт можна пояснити тим, що проба номер 2 відібрана нижче за течією річки. Наступний слайд, будь ласка. Працюючи над проектом, я прийшла до висновку, що проблема забруднення мікропластиком актуальна не лише в контексті забруднення ним морів та океанів, але й прісноводних систем, річок та озер. Значне занепокоєння викликає той факт, що частинки мікропластику можуть адсорбувати на своїй поверхні забруднюючі речовини. Живі організми при ковтанні таких частинок будуть піддаватися значно більшій дії токсичних сполук. Наступний слайд, будь ласка. Таким чином, пластикове сміття є накопичувач і вторинне джерело хімічних забруднюючих речовин, а мікропластик – шлях їх доставки в живі організми. Проаналізувавши отримані дані, я зрозуміла, що проблема мікропластику актуальна не лише в контексті забруднення морів та океанів, але й прісноводних систем. Наступний слайд, будь ласка. Найважливішим висновком, до якого я прийшла, провівши дослідження, є переконання в тому, що необхідно докласти усіх зусиль для зменшення потрапляння мікропластику в довкілля. Для цього необхідно надавати перевагу одягу з натуральних тканин, сортувати сміття, виключати з ужитку товари, що містять мікропластик, відмовлятися від використання одноразового посуду, пластикових пакетів, трубочок тощо. Наступний слайд, будь ласка. На початку 2019 року керівництвом Євросоюзу заборонило додавати товари всі види пластику. В законі України про основні засади стратегії державної екологічної політики України на період до 2030 року закріплено курс на поступове обмеження використання окремих виробів з пластику чи промисловості. Сподіваємося, що ця законодавча ініціатива буде успішно реалізована. Лише спільними зусиллями ми зможемо зменшити кількість пластику в довкіллі і зробити нашу планету чистішою. Дякую за увагу.
Дякуємо, Злата, за виступ. Вже є перше питання від Ірини Миколаївни. Дуже актуальна робота. Як плануєте у подальшому розвивати своє наукове дослідження? Дякую за запитання. Що ж, я збираюся, заручившись підтримкою та допомогою мого керівника та, можливо, ще людей, які мені зможуть допомогти, дізнатися, які результати будуть в інших річках мого району, в Київській області. Дякую. Чи є ще питання дозвати? Будь ласка, Мона Степанюк. Пані Злата, дивіться, ви провели величезні дослідження, знайшовши цей мікропластик. Чи цікавилися ви, з яких полімерів складається цей мікропластик? Тому що, ну, ви в кінці говорили, що треба відмовитися трубочок, стаканчиків, без проблем. Індуси, наприклад, пластик заміняють листом банана. Зірвали, поклали, їм хорошо. Він потім перегниє. Який у вас оцей мікропластик за складом? З чого він походить? За походженням? Дякую за запитання. На жаль, через те, що ці частинки були дуже малими за розмірами, як я вже сказала, від 0,3 до 4-5 мм дуже важко було визначити. Надіюся, що далі я буду вивчати це питання і я зможу визначити, які це види пластику. Дякую, дякую вам. І, дякую, Злата. Так. А можна мені спитати? Так. Злата, ну це дуже добре, що ви визначили під мікроскопом наявність певної кількості полімерних частинок, але ви кажете, що вони були дуже маленькі, в дійсності вони дуже великі для забруднень пластиком. І такі частинки легко можна відділити, ну, зовсім простими механічними методами. І так далі. Тобто можна дивитись на цю проблему з тої позиції, як очистити воду того чи іншого водоймища від пластикових частинок. Але проблема лежить значно глибше, тому що більшість пластикових забруднень має частинки значно меншого розміру. І саме ці частинки, тому що частинка розміром 5 мм може бути проковтнута рибою чи не може бути проковтнута рибою, а малі частинки, ну, у риби просто немає іншого виходу, як її проковтнути. Тому вам треба було б навіть не, ну, з одного боку, дійсно, якщо ви взялися за цю тему, то треба було якось приєднати свої зусилля з тими лабораторіями, в яких можна визначити і хімічний склад цих забруднень, і в першу чергу розміри більш малі, ніж ви можете побачити у мікроскопі. У вас, якщо я правильно розумію, це та Миронівка, яка в Канівському, десь біля Каніва, да, там, де Миронівські хлібопродукт, там. І у них чудові лабораторні комплекси, дуже такі розвинуті і багаті. Може, я просто рекомендую вам взяти це до уваги і спробувати дійти у ваших дослідах до нормального обладнання лабораторного. Тому що тема архіактуальна і дійсно це одна з найбільш таких серйозних екологічних проблем, що які на сьогодні існують. І дуже добре, що ви на неї звернули увагу, але та інформація, якою ви оперуєте, ну, вона дуже така, ну, не хочу ні про що сказати, але дитячого рівня. А тема дійсно дуже, дуже серйозна. У мене все. Дякую, дякую. Дякую. Чи є у нас ще запитання? Так, може, продовження цієї теми, що підняла Тетяна Євгенівна. У мене не так запитання, як, може, порада. Коли я цю роботу читав, я теж подумав про те, що частинки розміром значно менше, ніж 0,5 мм, вони значно, ну, більш страхітливі.
Але питання тут в тому, як ці проби відбирати тим, щоб їх потім досліджувати. Ну і в мене з'явилася ідея, а що, якщо відбирати такі проби взимку з криги, де, так сказати, концентруються маленькі впливаючі частинки, потім цю кригу відтаювати, і вже методом фільтрації на мікрофільтрах та мікроскопії вже десь мікрон чи два, чи три, в цій області досліджувати вже більш маленькі частинки. От. В цілому робота мені дуже сподобалась, вона, я кажу теж, що вона архіактуальна зараз, але треба трошки модернізувати. Все, дякую, Злата. Дякуємо за зауваження. Так, я розумію, що Ірина Володимирівна так. хоче поставити питання останнє. Так, дякую. Якщо можна, дякую. Я би хотіла запитати, чи не плануєте ви в подальшому, крім тільки визначення наявності мікропластику у воді, дослідити, які методи можуть бути використані для вилучення того мікропластику, який вже потрапив у водойми? Звичайно, так. І ми вже вивчаємо це питання. Можете перерахувати декілька методів, які можуть справитись? Чи традиційні методи можуть справитись з даним завданням, чи ні? Ну, для початку треба проводити різні рейди по прибиранню. Треба, звичайно, контролювати, наскільки чистий берег річки. Також просити відпочивальників не засмічувати цю берегову зону, встановлювати контейнери. Але це не дозволить вилучити мікропластик, це дозволить вилучити пляшки, наприклад, чи стаканчики, а мікропластик, він же залишиться у воді. Ну, над цим питанням ми працюємо. Дякую за запитання. Добре, дякуємо, Златі. Переходимо до наступного учасника, Думайло Володимир, проєкт «Ефективне використання систем поливу шляхом кислотно-лужної корекції води». Володимире, ви з нами? Так, чуєте? Так. Будь ласка, розпочинайте. Всім привіт, мене звати Володя, я учень 10 класу Другобицького ліцею. Дозвольте вам представити свою роботу на тему «Ефективне використання систем поливу шляхом кислотно-лужної корекції води». Наступний слайд, будь ласка. Екосистема планети Земля ніколи не була статичною, але й зміни відбувалися відносно повільно. Всі відомі нам палеонтологічні революції тривали насправді мільйони років. Однак з тих часів, як людина почала інтересуватися новими територіями в власних інтересах, все різко змінилося. Зверніть увагу на зображення справа. Це картина Ілларіона Прашнікова, на якій зображено, як наші предки спалюють та вирубують ліси для власних посівних площ і льону. Очевидно, що при цьому крові всіх речовин, а особливо води, котрий встановлений протягом цілих епох, різко зміниться буквально одного року. І це ми говоримо про події столітньої давності, а сучасна ситуація набагато масштабніша та динамічніша, чого вартує лише одне вирубування бразильської сельди. Наступний слайд, будь ласка. Освоюючи нові території чи навіть висаджуючи на старих угіддях нові рослини, особливо при інтенсивному використанні добрив, ми можемо запустити абсолютно непередбачувані екологічні процеси. Тому в агрономії все гостріше постає питання про постійний моніторинг кислотності оброблювальних земель. А в випадку поливних земель постає питання про кислотно-лужної корекції поливної води. Промисловість випускає чимало приладів для вимірювання pH ґрунту, але всіх цих приладах є один недолік, що потрібен оператор, який буде слідкувати за обслуговуванням та використовуванням приладу. Наступний слайд, будь ласка. Тому завданням цього проєкту стала розробка автоматичного та автономного комплексу, котрий вимагатиме лише епізодичного обслуговування. Розмістивши такі комплекси на полях, агроном би завжди зміг в реальному часі знати обстановку з рівнем pH ґрунту, без потреби обходити всі поля. Ось на рисунку представлена схема одного з таких вимірюваних комплексів. Наступний слайд, будь ласка. В якості стаціонарного вимірювача вирішено було використати pH-метр SKU SEN-01-61, котрий являє собою систему вкладених колб, заповнених титрованими реактивами. Зовнішня колба має пористу стінку, котра хоч і утримує реактив всередині, тим не менше дозволяє йому реагувати на концентрацію іонів водню ззовні колби. Такий датчик є складніший від біометалевих електродів,
але він і ґрунт навколо нього очищується легко невеликими порціями чистої води, яке заодно й буде слугувати еталоном для калібрування. А для того, щоб датчик не пошкодився ґрунтом чи його мешканцями, ми його обгорнули його тонкою водопроникною тканиною. Очікуваний строк, термін служби такого електроду не менше, ніж півроку. Наступний слайд, будь ласка. Взяти в якості вимірювача кислотності ґрунт pH метр був перевірений експериментально і показав себе з найкращої сторони. Тканина, котра його захищає від механічних ушкоджень, носить певну інертність і швидкість вимірювання. В нашому випадку вона становить 20-30 хвилин. Але це не проблема, оскільки в програму контролю внесені відповідні корективи. Наступний слайд, будь ласка. Після успішної перевірки системи в якості контролера pH було вирішено наділити її функцію повноцінного керування процесом поливу. Логіка роботи систем поливу видна з малюнку. Спочатку ми промиваємо і калібруємо pH метр, далі, зачекавши потрібний час, заміряємо вологість та кислотність ґрунту. Згідно вологості ґрунту, визначаємо потребу в кількості поливної води, набираємо її потрібну кількість в бак-змішувач, після чого при потребі буде додаватися реактив титрованого розчину кислоти аполугу і короткими імпульсами додає реактив до основної води. Таким чином вода добре перемішується з реактивом за рахунок потоку води. Наступний слайд, будь ласка. Система поливу була змакетована та успішно випробувана. Більше того, її вже можна назвати інтелектуальною, оскільки після поливу на протязі кількох годин проводиться моніторинг кислотності та вологості ґрунту, зміни якого можуть бути внесені певні корективи в залежності між вологості ґрунту і кількістю поливної води та в залежності між величиною pH та кількістю титрованого розчину, доданого до його корекції. Таким чином, система шляхом самонавчання підбирає оптимальні значення кількості поливної води та за потреби її корекція по pH. Наступний слайд. Завдяки налагодженому зворотному зв'язку між поливом та реальним станом ґрунту, система раціонально використовує як воду, так і коректор лужності та кислотності. Запропонована система є дуже зручна для агрономів, оскільки агрономи можуть без потреби обходження полів дивитися за своїми врожаями, та також вона може бути масштабована так як для одного вазонка, так і для цілих полів. Та в екстрених випадках вона може бути використана як система поливу. Наступний слайд. Дякую за увагу. Дякуємо, Володимире. Питання журі, будь ласка. Будь ласка, можна запитання? Дивіться, ви пропонуєте новий pH-метр. Ви порівнювали його з тим, який існує зараз в промисловості. Зараз цілі комплекси величезні існують. Це посеред землі розташовується датчик, який знімає не тільки pH-метрію, а фактично міряє кількість води pH-метрію, кількість речовин в ґрунті міряє. Все це через систему спутникового зв'язку, чи через дрони, чи ще якимось чином акумулюється в центральній базі і робиться якісь певні висновки. Чим ваша краща система, чим традиційна, вже існуюча? Дякую за питання. Так, моя система, дивіться, ці всі системи вже були винайдені, але оскільки там потрібен оператор, який буде слідкувати за ним, а моя система, потрібний лише оператор для епізодичного, наприклад, раз в півроку перейти, перевірити, чи все нормально, чи працює все. Також хочу додати вам, що в розробці є мобільний додаток, який буде записувати ці значення і буде мінятися pH по рослині. Тобто, яка буде потрібна pH рослині, можна буде вибрати з додатку. Я ще раз повторю, там така ж сама система стоїть. А оператор треба не для того, щоб слідкувати, чи працює, а для того, щоб робити висновки. У нас в Україні, на жаль, тільки півроку всього-то є період, коли рослини дозрівають і дають щось. Коли через півроку ви до рослини прийдете, то вам вже буде все рівно, яке pH і яка кількість води. Тому я повторюю, порівнюючи з... Так, я розумію, але просто система сама вирівнює pH та поливає потрібну рослину і потрібну кількість вологості дає. Дивіться,
pH можна вирівняти кислотами. Кислот, ну, а вважайте, солей, надзвичайна кількість велика. Це можуть бути і фосфорні, і азотні сполуки, і ще якісь сполуки. Їх дуже велика добрити. Яким чином ваша система визначить, які конкретно треба заливати добрити? Переважно це спеціально. Наприклад, сульфат амонія, азот сприяє росту рослини вверх. Там сірка, ще якісь інші властивості, фосфор, ще одні властивості. Ну, от яким чином це говорити, що це автоматично? Дивіться, всі кислоти вже для рослин підібрані за мене і вже давним-давно. Тобто в інтернеті в повному доступі можна знайти, яка потрібна кислота для певної рослини. І при потребі можна буде подивитися чи спитатися в науковців, які це розуміють, і залити ту кислоту, яка потрібна для цієї рослини. Дякую, Володимир. Дякую, така дискусія, але на питання слід, на зауваження слід звернути увагу в подальшому своєму дослідженні. Ще які у нас є запитання? У мене є запитання. Можна, да? Так. Скажіть, будь ласка, Володимир, тобто ваша система є з одного боку контролюючою, так? А з іншого боку коректуючою. Чи я правильно зрозуміла? Так. Так. Правильно зрозуміла, добре. А як ви, оця система передачі інформації, може якось її поєднати, це дуже зараз популярна тема, проводити все це через мобільні телефони, тому що може бути мова не лише про дуже великі поля і дуже великі господарства, а може йти мова і про якісь фермерські невеликі господарства, де з допомогою інформація, яка поступає до вашого смартфону, ви можете це все, ну, присліджувати. Так, в мене зараз я розроблюю додаток, який буде з'єднувати з мобільним телефоном за допомогою Wi-Fi модуля. А як довго, як багато часу вам потрібно для того, щоб цей додаток розробити? Щоб додаток вже готовий, його лише лишається поєднати з пристроєм, тобто, щоб все передавалося. Чи можемо ми казати про те, що ваша робота може бути доповнена інформацією про цей додаток? Так. Добре, дякую. Дякую, Володимир. Уточнення. Так, будь ласка. Підкажіть, будь ласка, ви ж все-таки використовуєте стандартні електроди і розробили програму, та, яка керує процесом. Чи все ж таки ви щось внесли в зміну в, наприклад, в склад електродів? Що ви зробили конкретніше? Ні, я нічого не вносив в зміни. Я просто поставив, якщо маєте на увазі про pH-метр, так? Так. Ні, я взяв готовий pH-метр просто для того, щоб він скоріше, щоб він реагував на зміни, це все прописано в коді. Угу. Зрозуміло. Тобто ви запрограмували таким чином, щоб відбувалося, так, тобто автоматичне контролювання? Якщо якась зміна видно, зразу буде подаватися на комп'ютер і після чого буде здійснено врегулювання цього. Добре. Що ви розумієте під поняттям моніторинг кислотності? Як саме відбувається цей процес? Моніторинг кислотності, він передається на комп'ютер, якщо пристрій під'єднаний з комп'ютером. І в майбутньому це вже буде передаватися все на додаток. Що передається? Що конкретно? Рівень, це є рівень pH, також і вологість. Добре, якщо відбувається порушення, де мають знаходитись реактиви, чи який це буде сигнал для того, щоб коректувати pH середовище? Це все буде в комп'ютері, тобто якщо ж, наприклад, буде збільшуватись pH, то буде зразу подаватися на пристрій, і пристрій буде автоматично поливати зразу з водою, чи потрібною кількість води і кислоти. Дякую. Я перепрошую, можна мені ще одне запитання до цього? А де знаходиться цей пристрій, який коректує склад води? Де знаходиться? Так, ну, дно. Ви передаєте інформацію на пристрій. Тобто пристрій повинен продозувати кислоту чи луг до води, яка йде на поли. Я правильно розумію? Так. Вірно розумію? Де знаходиться оцей цей магічний пристрій?
Тобто день буде розміщений на полі, чи як? Чи я не... Ну так, на полі або десь. Ну дивіться, що потрібно для поля, це головне, щоб ваш метр був в землю запханий, і так само дачі пологості. А все інше може, наприклад, десь ну, далі, від, якщо довші дротики дати, то можна далі, наприклад, самий процесор і все, що всередині є, можна кудись поставити. І ще одне запитання. Оце вся історія. Я просто не знаю цього. Може, це всі знають, але я не знаю. Оця вся історія, вона розрахована на крапельний полив чи на звичайний полив? На звичайний полив. На звичайний. Тобто, звичайний полив відбувається спеціальними системами меліораційними, так? Фрегатами, фрегатами так званими. А? Фрегати ми їх колись називали, фрегати такі. Великі системи. Так, великі системи. Тобто це дуже великі об'єми води, якщо ми кажемо про цей метод, не крапельний. Дуже великі обсяги води, які розподіляються на значні території, і при цьому зміна погана зміна, невірна зміна pH може бути в одному місці, а вода, яка поступає, вона коректується десь в іншому місці. І, тобто я не дуже розумію, як це, як вся ця історія поєднується з таким некрапельним поливом. Якщо крапельне, це більш-менш зрозуміло. Тобто в цьому місці ми бачимо відхилення значення pH від норми, і десь ми коректуємо, і вода поступає під цю конкретну рослину, грубо кажучи. Ну, тобто, я не пропоную вам зараз відповісти, але треба... Ні, я розумію, але це підходить так само, і капельний так само підходить полив. Тобто і той полив, і той також підходить. Ну, добре, добре, в мене нема запитань більше. Дякую. Так, якщо немає більше запитань, тоді дякуємо Володимиру і переходимо до останньої учасниці сьогодні в першій групі. Єроферієва Дар'я. Оцінка токсичності озерної води міста Борисполя за допомогою ростового тесту. Будь ласка, Дар'я. Доброго дня, шановна журі. Мене звати Єрофеєва Дар'я, і я хочу презентувати вам свою роботу за темою «Оцінка токсичності озерної води міста Бориспіль за допомогою ростового тесту». Будь ласка, наступний слайд. Актуальність моєї роботи незаперечна, адже у процесі рекреаційної діяльності людини відбувається значний антропогенний вплив на довкілля. І результатом такого впливу є поступова деградація природних комплексів. Метою моєї роботи було оцінити токсичність зразків озерної води досліджуваних територій та встановити залежність між антропогенним навантаженням та якістю природної води озер нашого міста. Наступний слайд. Для нашого дослідження я обрала 5 озер, а також 6-ту пробу – це приватне підприємство «Жива вода». Озера були такі – це Нестерівське озеро, Олександрівське озеро, Княжицьке, Гульківське та Олесницьке. За контроль я обрала воду із міського водоканалу. Наступний слайд. Методи дослідження у мене були теоретичні та практичні. Їх ви можете бачити на екрані. Наступний слайд. Для проведення експерименту я випливала на середину кожного озера та відбирала її воду у пляшки ємністю по 500 мл. Потім доставила зразки у шкільну лабораторію та розливала у 3 повторностях у лабораторні стакани ємністю по 150 мл. Далі відбирала індикаторну культуру, тобто пшеницю сорту панянка. Наступний слайд. Виготовила спеціальні плаваючі диски та на них розмістила по 20 насінин пшениці. Далі накрила кришками та лишила на 2 доби проростати. Протягом цих 2 діб я відкривала кришки 2-3 рази на добу на 10-15 хвилин для провітрювання. Потім зняла кришки та залишила на 14 діб для подальшого проростання. Коли насіння проросло, я проводила такі заміри. Заміри довжини стеблової частини, кореневої частини, також вимірювала сиру та суху масу. Наступний слайд.
Результати заносили до таблиці, попередньо обраховуючи дисперсію, середнє значення та його похибку, а також критерії студента. І дійшла таких висновків, що різні зразки озерної води, зважаючи на біометричні показники індикаторної рослини, тобто пшениці сорту панянка, неоднаково впливають на три основні процеси формування проростка пшениці. Це пророщення насіння, ріст проростку і координація його росту. Вказане свідчить про різну якість цих варіантів води і, відповідно, різний рівень їх токсичного впливу на організм. Ростові процеси рослин, пророщених на пробах 2, 5 та 6 – це Олександрівське, Олесницьке та приватне підприємство «Жива вода» достовірно не відрізняється від контролю. Це свідчить про відсутність токсичних властивостей. Наступний слайд. Також я обраховувала фітотоксичний ефект за формулою, яка представлена на слайді, та заносила результати до діаграми. Дійшла таких висновків, що фітотоксичний ефект, за яким визначався санітарний стан на модельних ділянках від 1 до 6, склав відповідно від 62,3% до 17%. На ділянці з найсильнішими антропогенними впливами, це проба номер 1, тобто Нестерівське озеро, показник є найбільшим. В той же час проба номер 5, це Олесницьке озеро, має найменший показник. Показник фітотоксичного ефекту статистично достовірний, вказує на відмінності в якості досліджуваних водних об'єктів від 1 по 5. Наступний слайд. Висновки по моєму дослідженню були такі, що ростові процеси рослин, пророщених на зразках досліджуваної води, суттєво відрізняються. І враховуючи дані біоіндикації, можна стверджувати, що акваторія Нестерівського озера та його прилегла прибережна територія формує зону небезпечну для жителів та гостей нашого міста. А територія акваторії Олександрівського і Олесницького озера навпаки ж можуть використовуватись як рекреаційна і безпечна зона відпочинку. Наступний слайд. Показник фітотоксичного ефекту статистично достовірно вказує на відмінності в якості води досліджуваних водних об'єктів. І таким чином застосування пшениці як біоіндикаторного організму дає змогу нам отримати достовірну інтегральну характеристику санітарного стану озерної води та визначити екологічний стан водойми за рівнем антропогенного навантаження. Наступний слайд. А практичне значення мого проєкту полягає в тому, що його результати можуть входити у спеціальну програму «Стратегія сталого розвитку Бориспіль-2025». Це програма щодо регулювання екологічних проблем довкілля міста. Моя робота була презентована на спеціальному засіданні круглого столу у міській раді, її результати були оголошені та була винесена пропозиція внесення цих результатів до цієї стратегії. Інші міста можуть, за прикладом нашого міста, також створити власні стратегії і використовувати спеціальну методику для оцінки токсичності води, яку я презентувала у цій роботі. Також застосування цієї методики є доволі легким, тобто простим, малозатратним і швидким. Дякую за увагу. Дякуємо, Дар'я. Переходимо до запитань від журі. Чи є у нас запитання до Дар'ї? Наталя, запитання. Да. Дякую. Тут вже ми бачимо вихід на практичне застосування, але у мене таке питання. Свідчення про токсичність водойм таким методом ще не гарантує того, що жителі, які будуть використовувати ці озера в рекреаційних цілях, застраховані від інших видів забруднення, які створюють небезпеку для здоров'я. Тобто санітарний стан, ви сказали, санітарний стан і мікробіологічне забруднення. Не можна спиратись тільки і пропонувати, як ви кажете, тільки використовуючи цей метод, розповсюджувати і казати, що те чи інше озеро зовсім небезпечне. Тому що тут треба враховувати ряд інших показників, що стосуються санітарної безпеки водойм. Так, звичайно, адже ми ще аналізували документи, і за документами в жодному з озер нашого міста не можна купатися за санітарними показниками, це заборонено. Але люди все одно продовжують це робити, тому мені здається, якщо популяризувати роботи подібного характеру, які мають входити якби в комплексну оцінку, тобто ця робота – це як складник якоїсь комплексної оцінки стану води. Тобто, якщо популяризувати такі роботи, то можна хоч якось пробудити в людях свідомість і спонукати їх до невідвідування цих водойм. Гарна відповідь, дякую, але треба все-таки наголошувати, що це частина комплексного дослідження.
Тоді буде вірно. Дякую. А можна ще мені задати питання? Так, звичайно. Ви кажете, що добре, все, що ви казали, це абсолютно вірно і дуже, дуже добре. Але як саме? От ви визначили, що тут корінці більше, менше, там стрілки більше, менше, зробили висновок про те, що в тому озері, це навіть, можна сказати, більш токсична вода, це якось по-іншому повинна називатися. Але для того, щоб вплинути на людський розум, треба сказати, ну, що завтра в тебе роги виростуть, чи ще, ще. Щось ви можете сказати про ці, про ті наслідки, до яких може привести, ну, от ви одержали погані результати, і що? Ну, далі, от ви з людиною розмовляєте, не треба тут купатись, тому що таке щось. Якщо ми кажемо, що в цьому озері, ну, наприклад, великий вміст ртуті, чи там міді, чи чогось ще, то після цього ми можемо сказати, ртуть – це така речовина, яка впливає на організм таким-то чином, і так далі, так далі, так далі. А ось в цьому випадку, як перейти до якихось зрозумілих і практичних порад або, або висновків на такому рівні? Щось ви можете про це сказати? Ну, взагалі, для того, щоб стверджувати про токсичність цієї речовини, потрібно знати про токсичність якогось озерного, про токсичність якогось озерська, потрібно знати причину забруднення цієї води. Ці причини описані в нашій роботі. Наприклад, деякі озера забруднюють асенізатори, тобто Нестерівське озеро, навіть видно було по відеокамерам, як три асенізатори скидали в нього відходи людської життєдіяльності. І після нашої роботи, після проведення якби нашого експерименту, який я проводила разом із своїм науковим керівником, можна людям пояснити, що ви ж бачите, що у це озеро скидають відходи, і воно має такий найвищий фітотоксичний ефект. І так само воно буде небезпечно для людини. Адже коли у водні ресурси скидають якісь рештки людської життєдіяльності, вона набуває токсичності. Також ми можемо казати, що, наприклад, не можна брати цю воду для поливу рослин у приватному секторі, так як це роблять наші люди. Ну, так, да, більше, ну, треба думати до кінця цю лінію, тому що це є індикатор. Індикатор забруднення, ну, наприклад, побутовими відходами, так? Тому що... Просто розумієте, у нас ще є таке озеро Княжицьке. Його повністю почистили, зробили якби зариблення, тобто туди зарибили декілька тонн мальків товстолобика. Але наші люди прийшли та виловили його, і озеро знову заросло тими водоростями, з якими мали б боротися ці риби. І якби, якщо популяризувати цю роботу, можливо, ми якось пробудимо свідомість у людей, і вони перестануть так погано вчиняти, адже вони руйнують, якби, власне місто проживання, якщо можна сказати. Ну, дякую дуже. Дуже цікава робота. Успіхів вам в продовженні. Дякуємо, Дар'я. Чи є у нас ще питання від членів журі до Дар'ї? Якщо немає, тоді Дар'ї, дякуємо. Всі учасники, фіналісти і керівники зараз вас переведуть в зал очікування, а члени журі, будь ласка, залиштесь на коротку нараду, і потім ми продовжимо вже з другою групою. А зараз ми... Так, ну вже майже всі. Я так гадаю, що ми можемо розпочинати. Так? Розпочинаємо другу групу. Зіборов Нікіта. Особливості цвітіння води в різних типах водойм Херсонської області. 5 хвилин на виступ, 5-7 хвилин на запитання. Прошу, Нікіта. Доброго дня, мене чутно? Так. Добре. Добрий день, шановна аудиторія. Мене звати Зіборов Нікіта. Я учень 10 класу Херсонського фізико-технічного ліцею. Дозвольте представити вашій увазі мою наукову роботу на тему особливості цвітіння води в різних типах водойм Херсонської області. Слайд. Явище цвітіння води є досить гострою екологічною проблемою,
в останні роки і однією з основних причин змін водних екосистем. Херсонська область належить до зони нижньої течії Дніпра, що характеризується зменшенням швидкості течії, що створює сприятливі умови для цвітіння. Проте залишається мало дослідженим питання взаємозв'язку фізико-хімічних показників, сапробності і родів мікроводоростей, що викликають дане цвітіння. Тож дана робота є актуальною. Слайд. Цвітіння або евтрофікацію викликають різні роди мікроводоростей, зокрема синьо-зелені, зелені, діатомові, червоні та золотисті. А основні збудники зображені перед вами на слайді. Наступний слайд. Дослідження проводилися на території міста Херсона та Скадовського району Херсонської області. Зокрема, розглядалися три ділянки. Перша ділянка – це озеро штучного походження, характеризується низьким ступенем антропогенного забруднення. Дана водойма є альфа-мезосапробною. Друга ділянка – це водойма природнього походження, високий ступінь антропогенного забруднення, ділянка є полісапробною. Третя ділянка – це ділянка річки Дніпро, і дана ділянка характеризується доволі помірним ступенем антропогенного забруднення, альфа-мезосапробність. Слайд. Методи досліджень, зокрема, аналіз наукової літератури, спостереження, супутниковий моніторинг, експериментальний відеопроб, фізико-хімічний аналіз води, мікроскопічний та визначення біомаси водоростей. Слайд. Фізико-хімічний аналіз води відбувався в лабораторії 27 серпня та 28 жовтня 2020 року для порівняння по сезонах. Дані серпневого аналізу зображені на слайді. Зокрема, можна сказати, що найбільш забрудненою за показниками є ділянка номер 2. Це йодоване озеро. Там перевищують гранично допустимі норми pH, мінералізація, твердість, наявність хлоридів і сульфатів, а також дуже низька концентрація кисню. Слайд. В результатах мікроскопічного аналізу нами було детектовано 9 родів мікроводоростей. Зокрема, 3 роди відносяться до видів синьо-зелені водорості ціанофіта, ціанобена, гліокапси, хамаесіфун. Слайд. 4 роди відносяться до видів зелені водорості хлорофіта, це хлорева, клепсармідіум, траспори, хлорокок. Слайд. 2 роди відносяться до видів діатомові водорості, це бацилярія. Тобто це роди Стефанодіскус і Ельребікія. Слайд. Було визначено види домінанти у досліджуваних водоймах. На першій ділянці це домінують зелені водорості, вид домінант тетраспора. На другій ділянці, там де спостерігається гіперцвітіння, домінують синьо-зелені водорості, вид домінанта анабена. А на третій ділянці у нас домінують діатоми водорості, хоча рівномірно представлені усі роди мікроводоростей. Вид домінант Ельребікія. Слайд. Слайд. Розподіл водоростей, що викликає цвітіння водойми Херсонської області. Зокрема, можна сказати, що найбільше ми спостерігали водоростей на третій ділянці саме річки Дніпро, тобто частина відкритої ділянки, відповідно, більше водоростей. А на закритих водоймах ми визначили по 4 види мікроводоростей. Слайд. Було визначено також біомасу мікроводоростей. Зокрема, можна побачити, що в серпні є більше, ніж у жовтні. Найбільше, що у серпні, що в жовтні на другій ділянці, там, де спостерігалося гіперцвітіння. І, відповідно, спостерігаємо динаміку зменшення. Слайд. Також було проведено супутниковий моніторинг усіх ділянок. Зокрема, на першій ділянці ми спостерігаємо графік залежності індексу вегетації NDVI за часом, тобто програма дозволяє побудувати протягом певного проміжку. І ми бачимо тенденцію збільшення даного індексу протягом усього часу. Значення на першій ділянці приблизно 0,6, тобто цвітіння досить інтенсивне. Слайд. На другій ділянці ми спостерігаємо гіперцвітіння, що пояснюється індексом вегетації 0,7. Слайд. На третій ділянці ми спостерігаємо помірне цвітіння, що ми бачимо за графіком, тобто індекс вегетації в середньому десь 0,3, і на всіх графіках ми спостерігаємо динаміку збільшення щорічно. Слайд. Також нами було розглянуто досить велику кількість літератури, і ми вирішили, що аерація підходить найбільше щодо зменшення інтенсивності цвітіння водойм у безстічних водоймах.
Тому мною було розроблено модель прототипу автономного мобільного аератора. Тобто він складається з насоса, що подає воду з водойми на поверхню, а потім вода падає і відповідно насичується киснем. Слайд. Висновки представлені перед вами на екрані. Дозвольте не зачитувати. Дякую за увагу. Дякуємо, Нікіта. Члени журі, чи є запитання, будь ласка. Є запитання. По-перше, ви дозвольте дати пораду доповідачу. Коли ви просите перегорнути слайд, кажіть, будь ласка, наступний слайд, будь ласка. Ну, ріже дуже вухо таке звернення. Я розумію, ви молоді, ви недосвідчені. Але коли ви кажете наступний слайд, будь ласка, це виглядає якось ну, цивілізовано. Розумієте? Питання вивчення і боротьби з ефтрифікацією наших водойм присвячено багато робіт. І такий інститут гідробіології Національної академії наук займається цим питанням, мабуть, вже років 50 як, чи більше, як існують наші київські водосховища. Тому що особливо наші водосховища потерпають від ефтрифікації, цвітіння. І накопичено багато трудів інституту гідробіології. Чи вивчали ви ці труди, чи знайомі ви з ними? І також, мені здається, 2 роки тому чи 1,5 роки тому Укргідроенерго, така у нас є товариство Укргідроенерго, запровадило новий метод ефтрифікації, саме методом боротьби з ефтрифікацією, саме методом аерації. Чи знайомі ви з цим методом? Він поширювався в інтернеті. Так, я знайомився, зокрема, із роботами Інституту гідробіології, і саме в визначенні мікроводоростей я звертався, був проведений конкурс щодо роботи, що пов'язані з цвітінням води, і визначення мікроводоростей я саме звертався за допомогою до Інституту гідробіології та Дебілоус Олени Петрівни, тобто це науковий співробітник даного інституту, а також так, щодо аерації, взагалі я вивчав роботи, як ви казали, Укргідроенерго, але за основу саме даного моделі, даного аератора, я взяв за основу, у нас є біосферний заповідник Асканія Нова на території Херсонщини, і там є також водойми, що де досить поширені ефтрифікаційні процеси, і саме така схожа модель аератора, там фонтан такий є, і саме таке насичення киснем, воно досить ефективне, як показує практика. Цей фонтан там вже декілька років точно є. І він, тобто цвітіння так зменшується. Тобто показало, що дана технологія є доволі ефективною. Дякую. В чому саме ви вбачаєте цікавість запропонованої роботою? Я вже не кажу там її унікальність, але в чому є практичне значення? У вас це будуть питати завжди. По-перше, я займаюся цвітінням вже рік. І спочатку я хочу, по-перше, звернути увагу на супутниковий моніторинг, тому що він дозволяє, тобто у нього є всі ресурси, щоб досліджувати будь-яку ділянку води дистанційно. Тобто можна, в принципі, це зробити, сидячи вдома за комп'ютером, дослідити будь-яку ділянку, поміряти її температуру, спостерігати тенденції, також побачити даний індекс вегетації. Тобто це все дозволяється супутниковим моніторингом. Тобто, також аерація. В чому її плюс? Тобто зменшується навантаження на водойму і відповідно зменшується цвітіння. Але також, звісно, що метод аерації, він не буде дуже ефективним, якщо його застосовувати одним. Тобто методи потрібно застосовувати комплексно. І саме в цьому полягає взагалі рекомендації усі щодо зменшення водойм. А далі в мене вже в роботі я буду подальшому розробляти цей аератор, також застосовувати різноманітні методи, що були розглянуті мною в літературі. І буду робити це на практиці. Дякую. Дякую, Нікіта. У нас є питання про практичне застосування, ти майже відповів, я так розумію.
від Ірини Миколаївни. Які хімічні забруднювачі, на вашу думку, є визначальними? Якщо дивитися за результатами, то, на мою думку, найбільшими забруднювачами є фосфати, нітрати і сульфати. Угу. Дякую. Чи є ще запитання у членів журі? Ще одне питання. Дивіться, у вас після того, як ви насосом закачали рідину в трубу, ви після цього на схемі виливаєте в водойму. Насправді там дуже велика проблема. Вода повинна збагатитися повітрям, киснем. Це процеси сорбції. І вони залежать від багатьох факторів, в тому числі від температури, визначальний фактор, і друге – це розмір краплинок. І тільки з оцим можна гратися дуже довго, щоб визначити, які найкраще, ну, або, як говорять, оптимально підходять. Яким чином ви цю проблему вирішували? Зокрема, в чому перевага даної конструкції, тому що її просто можна запустити в цю бастічну водойму, і вона буде плавати. Щодо питання з трубою, то зараз мною вже розробляється, тобто я роблю цей самостійно, цей аератор, і я буду досліджувати саме діаметр даної труби, тобто я буду її варіювати, щоб побачити, можливо, різницю, а можливо, наскільки аератор буде поводити себе у водоймі. Вибачте, ви не зрозуміли. Діаметр труби визначається напірною характеристикою насосу. Ну, ви таке не вчили, але така біда є, на жаль. А я маю на увазі про пристрій, який буде розбризкувати рідину. Це душ буде, як лійка ваша душова. Чи це якась механічна форсунка? Чи це якась іще якийсь пристрій? Зараз даний пристрій знаходиться на розробці. Тобто в майбутньому я особисто планую порівнювати різні методи. Тобто огляд літератури дозволяє мені виконати певний аналіз, що буде ефективнішим для застосування. Дякую. Ну, тут не тільки література, тут ще експеримент треба. Так. Тому що у вас, окрім води, туди буде попадати ще водорослі. А вони визначають розмір отвору, через який буде витікати вода. Зробити маленьку, що дуже хорошо, в принципі, дадуть маленькі краплинки, то тоді у вас позабиваються отвори і зросте дуже сильно опір гідравлічної системи, і насос не зможе прокачати. Тобто треба ставити великі насоси. Зробити великий озір, будуть великі краплинки, погана аерація, тому що це вже процеси адсорбції будуть. Абсорбції, сорбційні процеси. Зрозуміло? Ну, такі от проблеми вам треба буде вирішити. Тому що на сьогоднішній день, ну, поки що вона не дороблена в такому, в цьому причині. Дякую. Дякуємо, Нікіта. Ще є питання у нас до... У мене є, бо я буду старатись коротко. А скажіть, будь ласка, Нікіта, ви досліджували на практиці, як працює ваш аератор? У вас були експерименти? Експериментів, на жаль, не було, але в огляді літератури та сучасні технології, зокрема платформи YouTube і так далі, мені дозволяють побачити, як він працює на практиці і що я хочу отримати в фінальному етапі. Так, це чудово. Але тоді виникає питання, яка ж новизна вашої роботи? Зокрема, в чому новизна? Херсонська область, вона є унікальною, тому що, наскільки мені відомо, саме на Херсонщині найбільша кількість унікальних водойм. У нас є і Лемурійське озеро, яке, в принципі, по світу унікальне. У нас є велика кількість безстічних водойм, саме на які я роблю опір в своїй роботі. Тобто, чому я вибрав саме ось ці водойми? Тому що, по-перше, одна водойма, вона дуже приваблива серед туристів, але, на жаль, вона забруднена. А друга водойма, вона раніше використовувалася для зрошення, але, на жаль, на даний момент не використовується. І саме ось таких різних водойм на Херсонщині дуже багато. І вони не досліджені, на жаль, тому що я хотів дізнатися щось на просторах інтернету, я ходив до бібліотеки, хотів знайти інформацію про ту чи іншу водойму, але, на жаль, наскільки мені відомо, у нас досліджено прям детально лише 7% водойм на території Херсонщини. Тож, на мою думку, практичне значення роботи
саме дослідити особливості цих водойм та цвітіння, що є глобальною проблемою не тільки на Херсонщині, але дослідити цю проблему більш локально. Дякую. Ні, я питала не про практичну значимість, а про регіональну. Розумію, так. Тому що, в принципі, дана проблема на Херсонщині не досліджена. Ну, добре, дякую. Угу. Дякуємо, Нікіта. Пропоную переходити до наступного учасника. Кіриченко Даніїл, підвищення ефективності коагуляційної обробки води поверхневих джерел. Даніїл, ви з нами на зв'язку, бачу. Так, так. Розпочинайте, будь ласка. Отож, усіх вітаю, шановні журі та учасники. В вашій увазі представлена робота на тему підвищення ефективності коагуляційної обробки води поверхневих джерел. Під час очищення води поверхневих джерел для потреб централізованої системи водопостачання передбачають її прояснення, знебарвлення та забезпечення відповідності санітарним вимогам. Наступний слайд, будь ласка. Для видавання з води мінеральних грубодисперсних та колоїдних домішок, а також значної частини органічних і мікробіологічних забруднень використовують реагенти, які називають коагулянтами. Надавання цих речовин до оброблюваної води створює умови для укрупнення завислих та колоїдних домішок в результаті їхньої взаємодії та об'єднання в агрегати. На поверхні утворених пластівців сорбуються розчинені органічні домішки та інші забруднення, що дає можливість здійснювати покращення якості води за рядом показників. Слайд, будь ласка. Найбільш поширеним коагулянтом, що застосовують на водоочисних станціях населених пунктів, є сірчано-кислий алюміній, який забезпечує досить стабільні показники очищеної води за умови невисоких експлуатаційних витрат. В той же час сульфат алюмінію має слабку коагулюючу здатність під час низьких температур і лужності води, що веде до його перевитрати в зимовий період і впаводу. Поширення набувають нові коагулянти оксихориду алюмінію, які мають певні переваги порівняно з сульфатом алюмінію. Наступний слайд, будь ласка. Метою роботи є оцінка ефективності застосування коагулянтів сульфату алюмінію та оксихориду алюмінію для прояснення води. Об'єктом дослідження є процес прояснення води під час застосування коагулянтів сульфату алюмінію та оксихориду алюмінію. Предметом дослідження є спосіб поліпшення процесу коагуляції природних вод шляхом використання ефективних коагулянтів. У роботі вивчені фізико-хімічні основи процесу коагуляції, механізм дії коагулянтів та напрями підвищення ефективності коагуляційної обробки води. Наступний слайд, будь ласка. Під час виконання роботи досліджувалося ефективність застосування для прояснення води коагулянтів фотокалориметричним методом визначення концентрації речовини, який заснований на вимірі інтенсивності світлового потоку, що пройшов через забарвлений розчин. Вибачте. Для цього використовувався калориметр фотоелектричний однопроменевий. Наступний слайд, будь ласка. Принцип дослідження полягає у вимірі співвідношення двох світлових потоків, повного і того, що пройшов через вимірюване середовище. Для цього у кюветне відділення встановлювало підібрану кювету з дистильованою водою та кювету з дослідженою водою. На фотоприймач по черзі напрямляло світлові потоки та визначало оптичну щільність, а потім за градою овальною кривою вміст завісу домішок у воді. Визначення каламутності проводили за умови відповідності однієї нефлеометричної одиниці каламутності 0,58 мг на дециметр кубічний концентрації завислих домішок. Слайд, будь ласка. Для дослідження ефективності прояснення води під час застосування коагулянтів сульфату алюмінію та оксихориду алюмінію визначала каламутність проясненої води за умови використання різних коагулянтів. Одночасно проводили спостереження за розмірами та щільністю утворюваних пластівців. Дані на таблиці на даному слайді показують, що крупніші та щільніші пластівці утворюються за умови використання поліоксихориду алюмінію. Слайд, будь ласка. За графіком на слайді 8 можна зробити висновок, що за умови використання поліоксихориду алюмінію досягається більший ефект прояснення води. Це показує досліди з 2-3-6. Майже однаковий ефект прояснення досягається у досліді 2 з сульфатом алюмінію дозу 40 мг на дециметр кубічний. Та у досліді 4 з поліоксихоридом алюмінію, але вдвічі меншою дозою. Досліди 5 та 6 показали доцільність одночасного використання двох коагулянтів, що дає можливість зниження економічних показників з огляду на достатньо високу вартість поліоксихориду алюмінію. Наступний слайд, будь ласка. В ході роботи для визначення відносного фракційного складу частинок різного розміру суспензії проводився медитаційний аналіз, принцип якого полягає у вимірюванні швидкості осідання частинок дисперсної фази і гідравлічної крупності дисперсних домішок. Для цього відібрали проби з цилиндрів через кожні 10 хвилин та визначали каламутність фотокалориметричним методом і далі розраховували гідравлічну крупність домішок. За отриманими даними побудована крива осадженості суспензії та графік залежності ефекту прояснення від гідравлічної крупності. Слайд, будь ласка.
За допомогою графіку залежності ефекту прогресу від гідрологічної крупності можна провести моделювання процесу відстоювання, тобто за лабораторними даними визначити параметри відстійника, який проєктується для реальних умов будівництва. Для розрахунку і проєктування відстійників треба знати не розмір домішока, а їх гідрологічну крупність, тобто швидкість осідання. Характеризують випадіння суспензії А, яка випала зі швидкістю 1,1 мм на секунду, та суспензії Б, яка випадала зі швидкістю 0,2 мм на секунду. Перший показник відповідає часу перебування води у відстійнику 1 годину, другий 6 годин, за умовою глибини відстійника 4 метри. Ця методика дозволяє порівнювати здатність різних вод щодо прояснення. Наступний слайд, будь ласка. Таким чином, в лабораторних умовах показані переваги застосування поліоксихориду алюмінію самостійно або спільно з традиційно застосованим сульфатом алюмінію для підвищення ефективності коагуляційної вправки поверхневих джерел. Наступний слайд, будь ласка. Отож, висновок представлено на слайді, дозвольте його не зачитувати через брак часу. На цьому доповідь завершена. Дякую за увагу. Дякуємо, Даніїл. Питання, будь ласка, від членів журі. Якщо можна, я би хотіла запитати. Так. А ви орієнтувались в розрахунку на звичайні відстійники традиційної водопідготовки? А що, наприклад, вам відомо таке поняття тонкошарові відстійники або коагуляції інсіту? Так, але, на жаль, у цій доповіді ми не розглядували саме ці, скажімо так, аспекти, та ми орієнтувалися на більш таки, як це сказати, більш промислові, скажімо так, способи очищення, а не на них, як відомо, використовуються більш такі традиційні методи. Зрозуміло. На якій воді ви працювали? На модельній? Так, на модельній воді. Чим моделювали? Це було додавання зависливих домішок у виді каоліну? Так, калію та, якщо не помиляюсь, мікробіологічних забруднень. Помиляєтесь. Яка довжина хвилі, за якою визначали залишкову мутність води? Довжина хвилі? Так. Ви там довго дуже розказували про ФЕК і роботу на ньому, про кювети. Довжина хвилі, будь ласка. Довжина хвилі, зараз, секундочку. Ну, добре, не шукайте. Скажіть, будь ласка, а що нового, новітнього зроблено в вашій роботі? Бо, в принципі, відомо, що використовуються в залежності від якості вихідної води, використовуються ті чи інші коагулянти. Наприклад, наразі в Україні використовують товарний продукт Полвак, який є якраз гідроксохлоридом алюмінію. Актуальність нашої роботи полягає саме у поєднанні двох коагулянтів, який перший є більш, скажімо так, поширеним та більш використованим, та другий він є більш ефективним, але через, скажімо так, економічну частину цього процесу його не використовують. Та саме актуальність полягає у поєднанні цих двох для того, щоб отримати одночасно і високу ефективність, і, скажімо так, не досить високу ціну порівняно із тим, якщо б ми використовували ще один більш ефективний коагулянт. Дякую, зрозуміло. Дякуємо, Даніл. Чи є ще питання до учасника, до фіналіста нашого? Якщо немає, тоді ще раз дякуємо. Переходимо до роботи Кулішової Софії. Композиційний адсорбент на основі кальцію альгінату для очищення стічних вод. Софія, ви чуєте? Ви з нами, так бачу. Розпочинайте, будь ласка. Добрий день, шановні члени журі та присутні. Мене звати Куляшова Софія, я учениця групи 11.1 фінансово-економічного ліцею міста Дніпра. Представляю до вашої уваги науково-дослідницьку роботу на тему «Композиційний адсорбент на основі кальція альгінату для очищення стічних вод». Наступний слайд, будь ласка. На сьогоднішній день водойми України потерпають від забруднень. Підприємства, що розміщуються на берегах річок, значно забруднюють їх шляхом скидання недостатньо очищених стічних вод у каналізацію, звідки ті потрапляють у водойми. Отож, я приклала величезну кількість зусиль для того, аби вирішити проблему забруднення вод мікроконцентраціями важких металів, які накопичуються та впливають негативно на стан гідробіонтів та здоров'я людини. Наступний слайд, будь ласка. В практиці водопідготовки розрізняють багато різних методів очистки води, одним з яких є адсорбція. Її використовують за концентрацією забруднюючої речовини менше, ніж 1 грам на дециметр кубічний. Далі, будь ласка.
У ході роботи мною було проведено 25 експериментів, кожен з яких повторювався мною п'ятикратно. Було створено і досліджено використання 6 адсорбентів як самостійно, так і в композиційному складі, аби вилучити якнайбільшу кількість важких металів з очищених стічних вод, тобто для ефективного використання за їх низьких концентрацій. Наступний слайд, будь ласка. За результатами фізико-хімічних аналізів проб води до адсорбції я отримала такі результати. Стосовно рівня pH. Перша проба води відноситься до слаболужних вод, друга – до нейтральних, третя – також до слаболужних, але лужність вища, ніж у першій пробі. За ступенем агресивності до матеріалів у сполук усі три проби відносяться до неагресивних або практично нейтральних вод. За показником окислювально-відновного потенціалу усі три проби відносяться до окислювально-геохімічного стану. Першим етапом роботи було проведення ряду експериментів, у ході яких я дослідила використання таких адсорбентів, як альгінат кальцію, діатомова глина та активоване вугілля. За результатами першого етапу експерименту використання виявилось неефективним. Наступний слайд, будь ласка. Проаналізувавши наукову літературу, я дізналася, що кальцій-альгінат використовується у косметології та харчовій промисловості у якості гелеутворюючого та загусника, а у медицині його використовують для того, щоб вилучати важкі метали з організму людини. Саме тому він був обраний за основу для створення мого композиційного адсорбенту. Другим етапом було створення саме композиційного адсорбенту, а на третьому етапі я дослідила ефективність використання композиційних адсорбентів з різним композиційним складом. Наступний слайд, будь ласка. На четвертому етапі лабораторних досліджень було проаналізовано показники проб води та концентрація іонів важких металів у пробі води номер 3 до і після процесу адсорбції композиційним адсорбентом на основі кальцій-альгінату та діатомової глини, який виявив кращі адсорбційні властивості. Наступний слайд, будь ласка. Дослідження вмісту іонів важких металів у пробах води проводилось у виробничо-дослідницькій лабораторії заводу «Новокор» з використанням атомно-емісійного спектрального аналізу з індуктивною зв'язуючою плазмою. Отримані результати вказують, що композиційний адсорбент на основі кальцію, альгінату та діатомової глини ефективно очищує воду від іонів важких металів та знижує їх малі концентрації, на які зазвичай ніхто не звертає уваги та недоочищує воду від них. Накопичуючись, вони чинять дуже негативний ефект на навколишнє середовище та здоров'я людини. Наступний слайд, будь ласка. Це такі іонні металі, як кадмій 2+, цинк 2+, які відносяться до першого класу небезпеки, купрум 2+, який відноситься до другого класу небезпеки, та манган 2+, який відноситься до третього класу небезпеки важких металів. Ступінь очистки підтверджує високу ефективність мого композиційного адсорбенту. Наприклад, ступінь очистки від іонів купрум 2+, склав 79,1%, від мангану 2+, 78,5%, а це просто чудовий результат. Наступний слайд, будь ласка. Виходячи з отриманих результатів, я вважаю, що мій композиційний адсорбент на основі кальцію, альгінату та діатомової глини є перспективним для використання на промислових підприємствах для очистки стічних вод від іонів важких металів. Наступний слайд, будь ласка. Застосування мого композиційного адсорбенту допоможе розв'язати одразу декілька екологічних проблем за малих фінансових витрат, такі як очистка стічних вод від іонів важких металів, а також удосконалення безвідходного промислового циклу. Дякую за увагу, я відкрита до ваших запитань. Дякуємо, Софія. Будь ласка, питання до учасниці. Можна задати? Так. Я би хотіла уточнити, ви працювали з модельними водами, які імітують стічні? Ні, ми працювали зі справжніми водами. Ага, з реальними. Так, ми відбирали їх на заводі. Чудово. Скажіть, будь ласка, тобто в складі тої води були всі ті важкі метали, про які ви говорили, так? Звісно. А що робити з відпрацьованим сорбентом? От він забруднився важкими металами. Далі що ви пропонуєте? Ми пропонуємо регенерувати наш уже використаний адсорбент. Є декілька шляхів того, як це можна зробити. Наприклад, його можна помістити у лужно-спиртове середовище за температури 20-130 градусів на 1,5 години, або його можна помістити на 10-15 хвилин у розчин соляної кислоти, і відбудеться десорбція, і тим самим наші кульки очистяться, і можна буде їх заново використовувати. Це теорія, чи ви вже почали практично перевіряти можливість? Ми на шляху до практичної перевірки цієї
теорії, але вона також підтверджується іншими науковими роботами, які були проведені до нас. Угу. А ще скажіть, будь ласка, наскільки механічно стійкий або міцний ваш отриманий сорбент? Чи витримає він декілька циклів роботи сорбції, десорбції? Дякую за питання. Наш сорбент є доволі стійким і він витримує такі навантаження, але в подальшому ми, звісно, перевіримо і вкажемо більш точну кількість процесів десорбції та сорбції, які він може витримати. І ще останнє, будь ласка, а доза, яка в порівнянні, наприклад, з іншими сорбентами, яку ви використовували вашого розробленого сорбенту? Ми використовували 100 грамів наших гідрогелевих кульок та 50 грамів діатомової глини на 2 літри води. За пропорцією можна дізнатися, скільки необхідно цих кульок, там, моїх реагентів для більшої кількості води. І це дійсно найбільш економічно, ніж використання інших. А не було труднощів в відділенні відпрацьованого матеріалу від очищеної води? Ні, не було труднощів. Дякую. Дякуємо, Софія. Чи є ще питання до фіналіста нашого? У мене є питання. А скажіть, будь ласка, а ви проводили це все в статичних умовах? Тобто ви 2 літри води кидали той сорбент? А щодо динамічних умов? З якою швидкістю треба пропустити? Тому що якщо ви пропонуєте впроваджувати ваш метод у промисловості, то статичне взаємодія не підійде. Тут лише динамічна. Тобто є колона, яка заповнена вашим сорбентом, через неї проходить вода. Ви робили якісь досліди в динамічних умовах? На жаль, ми робили досліди поки що лише в статичних умовах, але це наша перспектива для розвитку. Тобто допрацьовуватимемо і визначатимемо вже дію саме у динамічному режимі. А вас не зацікавило питання, що всі ваші досліди ви робили з рівнем концентрації важких металів суттєво нижчим, ніж ГДК? По-перше, аналіз, точність аналізу в даному разі така. Яким так, ви не сказали, яким саме методом ви, чи я не запам'ятала, яким саме методом ви аналізували вашу воду на концентрацію важких металів? Воду на концентрацію важких металів ми досліджували атомно-емісійним спектральним аналізом з індуктивною зв'язуючою плазмою у виробничій лабораторії заводу «Новокор». Суть цього досліду полягає у тому, що в атомізатор вміщується проба води, висушується, і атоми та вільні іони переходять у збуджений стан. Через дуже короткий час вони повертаються до стабільного стану і починають випромінювати хвилю світлову, яка вимірюється саме приладом і встановлюється концентрація вміщеної речовини. Чому саме такі малі концентрації? У цьому і полягає новизна і актуальність нашої роботи, тому що важкі метали, вони мають здатність накопичуватися і чинити при цьому значну шкоду як на гідробіонти, так і на стан здоров'я людини. І ми звертаємо увагу і акцентуємо саме на те, що необхідно повністю доочищувати навіть від малих концентрацій. Ну, добре, це цікаво. І ще останнє запитання. Яка ж новизна вашої роботи? Ви перші звернули увагу на альгінат натрію, чи були до вас якісь дослідження? Саме у такому ключі ми були першими, хто звернув увагу на альгінат кальцію у поєднанні з діатомовою глиною, і при тому, що наш альгінат кальцію у вигляді гідрогелевих кульок, у цьому новизна, і також новизна у тому, що ми вилучаємо важкі метали у їх малих концентраціях. Добре, дякую. Дякую. Дякуємо, Софія. Якщо більше немає запитань у членів журі. У мене ще є питання, коли можна. Будь ласка. Добре. У мене таке запитання, які фактори впливають на ефективність адсорбції вашого? Дякую за питання. На ефективність адсорбції впливала температура, яку ми вимірювали, вона була кімнатна, 23-25 градусів.
при максимумі, і впливали також показники саме води до процесу адсорбції. А скільки ви зробили дослідів і врахували ви, що реальні стічні води змінюють кількість забруднюючих речовин і, можливо, якісь ще, може, домішки можуть впливати? Дякую за питання. Було проведено у загальній кількості 25 експериментів, кожен з яких повторювався п'ятикратно. Тобто ми зробили ці висновки не на пустому місці, а дійсно перевіряли, враховували середню кількість для того, аби бути впевненим у правильності результатів. Дякуємо, Софія. І ще Андрій Романович хотів запитати. Ні? Не хотів. І все, я зрозуміла. Я хотів запитати. Володимир Львович. Все, я зрозуміла. Володимир Львович, будь ласка. Так, да, Софія, дуже цікава робота. Але от у нас в компанії кожен винахід повинен мати економічне підґрунтя. А ви щось обраховували в плані економіки? Ну, наприклад, коли ви маєте справу з стічними водами, там треба розраховувати на великі фільтри, де там буде до 500 до 1000 літрів цього сорбенту. А за який час цей сорбент буде виходити з ладу і не буде вже працювати, його потрібно буде вивозити на регенерацію. Тобто всі затрати на це питання ви якось продумували чи ні? Дякую за питання. Так, ми, звісно, прораховували економічну вигідність використання нашого сорбенту для промислових підприємств. І хочеться зауважити на тому, що усі складові, вони є доступними в Україні та дешевими у порівнянні з іншими нині, скажімо так, популярними методами очистки води. Вони є дійсно набагато більш вигідними. Ну, тобто ви не рахували собі вартість очистки там однієї тонни води на вашому сорбенті. Це було б цікаво порахувати. Це не питання, а так рекомендація, щоб воно було потужніше. А в принципі, це цікавий сорбент, і я б, наприклад, провів би ще медицинське тестування його. Може, він буде дуже цікавий для до очистки питної води, не тільки стоків. Дякую. Все дякую. Я перепрошую, але як можна рахувати економічні показники, коли не були проведені динамічні експерименти і не була вивчена регенерація? Ну, це... після. Ну, після, так. Да. Дякую. Добре, дякую, Софія. Переходимо до наступної роботи. Лобанець Дар'я. Дослідження можливості використання водорослі з Остера Маріна у якості альтернативної сировини целюлозно-паперової промисловості. Так, добрий день. Мене звати Лобанець Дар'я, і я представляю дослідницьку роботу дослідження можливості використання водорослів з Остера Маріна у якості альтернативної сировини целюлозно-паперової промисловості. Я працювала в команді з моїм вчителем хімії Мечкориною Юріною, старшим викладачем кафедри хімічної технології високомолекулярних сполук чи СМДО, та кандидатом технічних наук Павленко Оксана В'ячеславовна. А слідуючий слайд, будь ласка. Метою роботи є пошук альтернативних джерел сировини для целюлозно-паперової промисловості. На жаль, в світі з кожним роком зменшується кількість місців та сировини для виготовлення паперу. Також збільшують екологічні вимоги, тому мета полягає саме в пошуку джерел, щоб замінити деревинну паперову матеріал. На мій погляд, припомнення чинно видатна водорість за Стара Маріна, незважаючи на те, що її багато на прибережних водах. Основною сировиною для отримання цінного паперу є целюлоза, яка є природним полімером і головною складовою оболонки рослинних квітин. Механічна міцність поєднання з еластичністю роблять целюлозу найкращим варіантом для виробництва різноманітного купувального паперу, картону та звичайного паперу, з якого виробляють дошити та підручники. Слідуючий слайд, будь ласка. Зменшення лісів впливає на екологічний стан планети, тому пошук альтернативної сировини для паперової промисловості є актуальним. Це зменшує екологічне навантаження і збереже лісові багатства. Використання водорослів з Остера Маріна у якості сировини для виробництва паперу сприяє скороченню тривалості технологічного процесу, зменшенню шкідливих викидів і паперового виробництва. І розширенню сировинної бази за рахунок використання дешевої нетрадиційної сировини. Класифікація цієї водорості – це царство, зелені рослини, родина Канкові, рід Зостера. Дивіться слайд.
Хімічний склад цієї водорості, органічні речовини та мікроелементи, окрім того, в ній міститься значна кількість вітамінів і біологічно активних речовин. І одна з цих речовин дуже незвичайний полісахарид капоїдан, який має властивості протиповинної дії на організм людини. Укріплює імунну систему, надає лікувальну дію на суглоби, володіє протизапальними противовірусним ефектом і ще багатьма іншими дуже позитивними властивостями. Але основним фактором вибору цієї водорості є велика кількість цілозу, за допомогою якої виробляється вакцина. Також не менш важливим фактором є доступність та дешевість цієї сировини. Слайд. Так як її викидає на береги Чорного моря України, вона є доступною. Слідуючий. Висушені листя зостера маріна використовуються для набивання матраців, меблів, як пакувальний матеріал, іноді як добриво, утеплювач, підстава для домашніх тварин і для виготовлення будматеріалів. Винесені у великих кількостях на берег листя і павлини з морника можна використовувати як цінне добриво для полів. Технологія вироблення. У лабораторних умовах було об'єднано процес розпуску і подрібнення сировини у воді та відбілювання паперової маси. Водорості висушуються у сушильній шахті до стану крихкості та подрібнюються вручну. Подрібнені водорості занурюють у розчин гідроген піроксиду з метою освітлення. Освітлені водорості промиваються водою та подрібнюються блендером до однорідного стану. Ви це бачите на слайді. Слідуючий слайд. Для отримання зразків паперу використовувалася спеціальна рамка з тонкою сіткою. Рамка занурюється у паперову суспензію. Після усадження паперової маси зайву вологу віджимається з використанням віджимної сітки. Ця робота виконувалася у лабораторії ШСНДУ, тому ця робота є доступною для повторення. Следующий слайд. Отримані зразки паперової продукції на теперішній момент не дуже відповідають вимогам до більшості паперових виробів за показниками маси, щільності тощо. Однак слід звернути увагу на те, що в ході експерименту до слайду зразків я не вводила додаткові компоненти, які спочатку від збільшення маси, пружності, міцності та білизни паперу. Слідуючий слайд. І так, висновки. Розглянула використання недеревної альтернативної сировини у целюлозно-паперовій промисловості. Розробила технологію вироблення паперу з водоростей. Виготовила експериментальний зразок паперу, дослідила властивості виготовлення паперу. За результатами проведеної роботи було обґрунтовано можливість використання водорості зестера маріна у якості альтернативної сировини целюлозно-паперової промисловості. Аналіз зразків паперу свідчить про перспективність розвитку цього напряму з метою зменшення видобутку лісових ресурсів на вироблення паперу. Ось час закінчився. Я хочу показати зразки, котрі я виготовила з сестри Маріни. Ось вони такі. Він трошки жовтий, бо пероксид гідроксину не до кінця його відбили. І якщо його більше перемолоти, то він буде ідеально гладкий та без всяких домішків. І ось другий зразок. Ось такий. Це вже поменше з домішками водорості. Дякуємо, Дар'я. Запитання, будь ласка, від журі. У мене є запитання, коли можна. Так. Ну, я за першим фахом я робив хімічні волокна на основі целюлозних, на основі целюлози. Тому ця робота до мене дуже близька, але я бачу, що шлях до промислового впровадження дуже-дуже далекий. Ви ще, Дар'я, молода дівчина, у вас час є, але коли б, наприклад, я зараз займався цим питанням, то в мене така прийшла в голову думка, що цей папір, який ви зараз зробили, вже сьогодні можна переводити на комерційну основу. Знаєте, як папер з папірусу. Тобто, коли зараз виготовляти невеликі кількість цього паперу і на ньому що-небудь цікаве малювати чи писати, може воно дає вам змогу отримати фінансову підтримку. Ну, це така, це я пошуткував. А в принципі, значить, факт отримання бумаги цікавий, але треба прорахувати і продумати. Ти бачиш, що там тільки 17% целюлози, значить, як збирати цей матеріал,
куди його доставляти. І всі ці питання, які завжди дуже впливають на собівартість. Те, що я хотів сказати. Дякую. Ну, дивіться, це водорість Зестера Маріна. В її дуже багато на берегах Чорного моря та Азовського моря. Тому вона як відходить. Собівартість дуже мала, бо за 10 кілограмів всього 50 гривень. Ну, коли ви будете тонну ввести на підприємство, тонну, коли будете ввести, то рахуйте, що 230 кілограм ви везете сировини, яку потрібно викинути. Тому це питання таке не шутєйне. Ну, треба все це врахувати. Ну, так, це треба рахувати. Переходьте на комерційну основу, малюйте щось цікаве на неї, передавайте туристам. Це буде саме воно. Як сувеніри? Ну, як сувеніри. Пані Дарина. Чи Дар'я, як правильно, вибачте? Дар'я. Пані Дар'я, дивіться, в свій час, кілька років назад, в КПІ, ну, була ідея, і студент озвучив її, не студент, а її школяр озвучив, її дуже широко підтримали преса, виробництво целюлози з листя опалу. Запалого листя, так, як це чую. Дуже багато. Навіть більше, ніж водорослі. Проблема в зборі. Те саме у вас проблема буде зі збором цієї рослинної сировини. Їм вздовж моря багато. Як відсортувати пісок від сировини, щоб не везти на завод? Як відсортувати гнилі водорослі від хороших, бо з гнилого целюлози ви не отримаєте? Як її зібрати протягом року, тому що коли на берег викине, коли шторм? А заводу що робити, коли шторма немає? Ці проблеми так на сьогоднішній день не вирішили. Ми вчули, можливо, такі існує в Україні, Цюрюпінський картонно-паперовий комбінат. Він був десь до 90-х років. Була ізумительна ідея зробити очерет з очерету цього. Запустили трактори, які збирають целюлозу. Трактори їздили по дну і збирали очерет. За 2 роки очерет закінчився, тому що трактори, в які їздили, вони переламали всі корінці цього очерету. І очерет більше не ріс. Кілька років. Завод був закинутий, і зараз він вже порізаний. Тому, Дар'я, дивіться, ви, можливо, змініть акцент. Ідея ізумітельна, чудова. Виробництво крафтового паперу. Ми, можливо, бачили папір, який роблять вкладки в медицині. В цих медичних препаратах. Він робиться, цей папір, він такий голубуватий на колір, з рисового паперу ці вкладки робить. Це є модним, і це є престижним, і кожна фірма, яка виробляє якісні дорогі ліки, вона вважає за потрібне робити вкладку на рисовому папері. Тому і ви щось акцентуєте трошки в інший бік. Не взагалі папір, не взагалі ми всьому світу зробимо конкретно, гарно, а от ми щось будемо робити на цьому папері. І тоді це буде чудовий стартап. Річ буде просто чудова. Ну дивіться, цей папір, можна регулювати його товщину, і це може бути як картон, так і папір. І ось ви сказали рисові. То, що можна зробити з паперу, вибачте, в мене кафедра займається один із напрямків виробництва паперу. Був машини стоять, якби не було цього карантину, я вас би забив би, показав би, захочете подивитися колись. Є, тому з папір я знаю, як робить. Проблема в іншому, так. Проблема в куди діти. Папір повинен зробити, комусь треба він повинен був бути. Тому що він буде явно дорожчий за звичайним. Але ви можете сказати, що ми зберігаємо ліс. І для упаковки такий папір буде ж гарний. Ви бачите зараз, чому пакують? Діти. Папір робить спеціально, як стара газета. Яким чином пакують дорогі подарунки? Крафтовий папір, тобто той папір, який зробили вручну. Ну, він екологічний. Да. От про це й говорив. Не взагалі всім хорошо скар буде, а конкретно кому. Оцьому дереву ми збережемо, ми це збережемо. І ми зробимо для якихось внутрішніх потреб. Нехай хлопці малюють на ньому, якісь малі дітки малюють. Тобто якісь знайдіть напрямок, куди зараз він потрібний буде. І всім, кому будете говорити, що цей папір
От він треба отуди, конкретно кому треба. Дітям, для упаковки квітів модних, для упаковки дорогих подарунків. Зрозуміло? Андрій Романович вже таку бізнес-модель розмалював, тому Дар'я має врахувати всі ці побажання. Дуже дякую. Мені вибрати напрям, щоб кудись це... Тому що буде розвиватися. Дуже, ну, одна із самих геніальних робіт. Дякую. Ну, на мій погляд, ви розумієте, що... Дякуємо, Андрій Романович. У нас ще є запитання від Андрусишиної Ірини Миколаївни. Як так? Скільки водорослів використано для виготовлення одного листочку паперу? І чи можна продемонструвати напис на малюнку? Це одне питання. Будь ласка, відповідайте. Ну, дивіться, для одного листочку потрібно 50 грам водорослів. Я використовувала всього-навсього 100 грамів водорослей. І у мене отримано 3 зразки. Ну, ось я вже демонструвала оці два. І ще третій, але він не дуже. Ще я хотіла сказати те, що цей папір не горить. Тобто в нього немає властивості горіти. Ну, це водорості такі. І завдяки водорості він дуже пружний. Дякуємо, Дар'я. І ще таке питання від Ірини Миколаївни. Як використання водорості очищує водні середовища? Ну, очищує водні середовища, тому що вода стає чистішою, прозрачнішою. Бо ви самі знаєте, що в водоймах дуже багато водоростей, котрі мішаються, наприклад, там віддихати, купатися, і ви просто в них запутуєтесь. Можна я додам до свого запитання? Чесно кажучи, водорості це теж вони як фільтри в морі виступають. І таким чином вони накопичують якісь небезпечні речовини, які таким чином водне середовище можуть робити чистіше. І у світі дискусії, я можна, Юля, сама скажу, було сказано, в яких сферах можна, я розумію, фармакологія, там дуже складний бізнес, але в мене є пропозиції. Є така категорія дітей, діти-аутисти. Вони часто, коли працюють руками, якусь творчість роблять, малюють, пишуть, вони люблять брати речі, фарби, наприклад, до рота. І тому, можливо, ваш папір може бути для них, для їх, скажімо так, творчості, бути безпечними. Тому можна на цьому зробити теж якийсь наголос. Це було б якби цікаве застосування для вашої роботи. Ну, ось мій папір, він безпечний. Тобто він і не отруйний, там лише перекись і водорості, все. Ну, тому для такої категорії дітей, зараз це актуально у нас, таких діток зараз багато, для них можна як пропозицію зробити, що вони можуть на ньому писати або малювати. Дуже дякуємо, Дар'я. Дуже така дискусія активна, але, на жаль, у нас обмежений час, якщо ще спасибо останнє. Одне слово, Дар'я, папір не може не горіти. Цей папір, він з водорості, зі сарамарін, тому він не горить. Я робила дослід, він не горів. Не може не горіти, не розказуйте. Він не горів. То ви погано палили. Целюлоза, органіка, горить карбон і водень, а вони горять чудово. Що ви йому не робили? З першого разу він не загорівся, а потім... Не розказуйте. Добре, я перевірю це. Не говоріть того, що не може бути. Папір горить весь, на жаль. Дар'я, пішли в бізнес. Це саме цікаве. А можна мені щось сказати? Так, слухаю. Юля, можна я запитати? Можна, звичайно. Дуже активна дискусія і, звичайно, це, я думаю, дуже приємно для Дар'ї, тому що не завжди викликає робота такий жвавий інтересу членів журі. Однак в мене запитання, яке все це має відношення до водопідготовки і водоочищення? Перепрошую, але в мене таке враження, що у нас на чемпіонаті з фігурного катання ми розглядаємо, наприклад, легкоатлетичний забіг. І судді, які повинні визначати
і давати оцінку одному виду спорту, вимушені дискутувати навколо іншого. Дар'я, це чудово, але, на жаль, на превеликий жаль, це ніяк не має жодного відношення, у всякому разі у вашому викладенні, жодного відношення до теми нашого конкурсу. Ну, це відчищає воду від водостей, котрі вибрасуються як відходи на берега. Читайте свою презентацію і знайдіть там хоч одне слово про це. Цього нема. Ви це не вивчали, і це не було темою вашого дослідження. І це нічого поганого в цьому немає. Нам все одно дуже приємно було з вами зустрітись, але треба кудись подавати цю роботу на більш конкурс, який більш підходить за тематикою. Або дійсно думати, це дійсно вся ця історія дуже підходить до стартапу. І якщо вам буде потрібна якась допомога консультативна, наприклад, від Андрія Степановича чи від когось з нас, ми з великим задоволенням вас проконсультуємо, покажемо вам все, що вам буде цікаво і так далі. Дякую. Дякуємо, Дар'я. Дякуємо членам журі за активну дискусію. Переходимо до останньої фіналістки в другій групі. Це Мазій Вікторія, оцінка якості колодязної води з Івана Град. Будь ласка. Добрий день, шановні члени журі та фіналісти. Я Мазі Вікторія, учениця 10 класу Опетненського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Бахмутської міської ради Донецької області. Тема мого дослідження – оцінка якості колодязної води села Іванград. Будь ласка, наступний слайд. Актуальність роботи визначається необхідністю контролю за хімічним складом колодязних вод. Вміст ряду неорганічних і органічних речовин реально небезпечні для рослин. Негативно впливають на сольовий, водний режим при зрошуванні ґрунтів. Знання хімічного складу зрошуваної води дозволить не допустити зниження родючості та погіршення якості ґрунту. Наступний слайд. Головною метою є з'ясування можливості використання колодязної води села Іванград для господарських потреб, доведення ступеня її придатності для зрошування рослин. Для досягнення мети були реалізовані задачі, які представлені на слайді. Наступний слайд. Для проведення досліджень використані лабораторно-експериментальні, фізико-хімічні, хімічні методи аналізу. Будь ласка, наступний слайд. Використані наступні методики дослідження. Загальну твердість води визначила комплексонометричним методом. Цей метод ґрунтується на утворенні безбарвних комплексних сполук іонів за допомогою кальцію та магнію стрілоном Б у присутності у лужному середовищі pH дорівнює 10 у присутності індикатора хромогену чорного. Будь ласка, наступний слайд. Визначення проводила титруванням проби води 0,05 нормальним розчином трилону Б у присутності хромогену чорного до зміни кольору від червоно-вишневого до синього забарвлення. Наступний слайд. Загальну твердість води визначила за формулою, яка представлена на слайді. Загальна твердість досліджуваної води дорівнює 12,5 мг еквівалент на літр. Наступний слайд. Для визначення вмісту іонів кальцію проводила також титрування трилоном Б у присутності мероксиду як індикатора до зміни кольору від рожевого до бузкового забарвлення. Будь ласка, наступний слайд. Твердість кальцієву і вміст іонів кальцію розраховують за формулами, які представлені на слайді. Твердість кальцієву становить 5,7 мг еквівалент на літр, вміст іонів кальцію 114 мг на літр. Наступний слайд, будь ласка. Знаючи загальну кальцієву твердості води, магнієву твердість можна розрахувати як їх різницю за формулами, які представлені на слайді. Магнієва твердість досліджуваної води дорівнює 6,8, вміст іонів магнію 73 мг на літр. Наступний слайд. За допомогою титрування визначила лужність, використовуючи індикатор фенолфталеїн та метиловий оранжевий до переходу забарвлення від жовтого до жовто-гарячого. Наступний слайд, будь ласка. Розрахунки провела за формулою. Лужність досліджуваної води становить 7 мг еквівалент на літр. Будь ласка, наступний слайд.
титрометричним методом визначили і наявність хлориту іонів за допомогою реагентом одноволентного нітрату з використанням хромату калія. До зміни жовтого забарвлення на червоно-цеглисте та провела розрахунки. Будь ласка, наступний слайд. Досліджувана вода має високу прозорість, немає кольору запаху. Будь ласка, наступний слайд. PH дослідженої води становить 7,6. Це слабоужна реакція. Запах знаком загальної мінералізації, досліджена вода небезпечна для ґрунтів і рослин. Щільний залишок становить 1980 мг на літр. Вода з містом водорозчинних солей 1000-3000 мг на літр вже небезпечна із-за накопичених солей в ґрунті. Первинна оцінка придатності води проведена за величиною щільного залишку. Будь ласка, наступний слайд. Визначення іригаційних властивостей води за методом Боданова показали, що у воді цей показник дорівнює К 4,7. Значення К в межах 4,6. Вода безпечна, воду можна використовувати для зрошування супіщаних ґрунтів. Наступний слайд, будь ласка. За методом Боженько і Комір відношення процентного місту натрію плюс калій до суми каціонів показник дорівнює 61%. Вода безпечна для розвитку солонцюватості в зрошуваному ґрунті. Будь ласка, наступний слайд. Встановлення ступені придатності води для зрошення з намістом ніхлористих і сірчано-кислих солей натрію і їх співвідношенню. Іригаційний коефіцієнт дорівнює 6,1. Вода задовільної якості. Необхідно попереджувати накопичення алогів. Будь ласка, наступний слайд. Сільське населення України в основному споживає воду з колодязів та індивідуальних свердловин, які у переважній більшості знаходяться в незадовільному технічному і санітарному стані. Пропоную проводити оцінку якості води нецентралізованого водопостачання, розвинути систему моніторингу джерел водопостачання регіону, створити інформаційні центри з обробки та узагальненої інформації з підготовкою прогнозних розрахунків. Будь ласка, наступний слайд. Дякую за увагу. Дякуємо, Вікторія. Питання від членів журі, будь ласка. У мене питання, можна? Так. Вікторія, а ви зовсім не розглядали можливість використання цієї води для питних потреб? Ні, я не розглядала. Головна моя мета була визначити придатність цієї води для зрошування ґрунтів. А нею не користуються жителі села, мешканці села для питних цілей? Тому що вона для пиття... А? Ні. Воду тільки використовують для поливів. Тільки для поливів. Бо вони знають, що вона погана. Ну, так. Так? Тому що якщо... Ну, ви не встановлювали концентрацію нітратів в цій воді. Для пиття це принципова позиція, а для поливу, я думаю, що не зовсім, але в усякому разі треба якось наголосити на тому, що пити її ніяк не можна. Ну, можна, але це не буде допомагати вашому організму. Добре, ви кудись виходили з своїми пропозиціями щодо організації моніторингу? Цей проєкт був для того, щоб привернути увагу. Поки що я нічого не робила. Ну, добре. Дякую. Чи є ще запитання до Вікторії? Тоді наразі, Вікторія, дякуємо. Так, перепрошую, у нас є одне питання ще в чаті від Ірини Миколаївни. Так, норми за держстандартом. Що це за документ? Чи вивчали ви вміст заліза? Для поливу присутність цього металу важлива? Ні, я не вивчала. Угу. Добре, зрозуміло. Тоді, якщо більше немає запитань, то ми дякуємо другій групі. О 15-й годині сьогодні буде оголошення суперфіналістів. Третя група готується до захисту. Я пропоную члени журі зробити перерву, бо за 8 хвилин вже початок третьої групи, а потім ми вже після всіх розглянемо, проговоримо всі наші
результати. Добре? Ой, Юля, ми забудемо до цього часу. Забудемо? Давайте швидко, може без перерви, але... Так, і Юрченко Альона. От, Юрченко. А, все, я зрозуміла, підключено. Так, члени журі вже повернулися, наскільки я розумію, ми можемо розпочинати. Третя група, нагадую, регламент 5 хвилин виступ, 5-7 хвилин на запитання. Мікрофон вімкнений лише у доповідача. І розпочинає Ніконенко Денис. Комплексна екологічна оцінка якості води різних джерел водопостачання Пастівського району Київської області. Будь ласка, Денис. Доброго дня, я Ніконенко Денис. Тема мого дослідження – це комплексна екологічна оцінка якості води різних джерел водопостачання Пастівського району Київської області. Наступний слайд. Актуальність роботи зараз можете спостерігати на слайді. Єдине, що я хочу наголосити, це те, що в системі моніторингу якості водних ресурсів України не було жодної інформації про стан досліджуваних мною водойм. Також в нашій місцевості особливо загострена проблема якості питної води, що й зумовило актуальність. Наступний слайд. Мета роботи та завдання ви зараз спостерігаєте на слайді. Також хочу додати, що таким фактором, який мотивували мене для проведення цих досліджень, було те, що я проживаю в сільській місцевості, і мені було цікаво стан водойм, стан тієї води, якою ми користуємося. І також головним фактором було відсутність інформації про стан цих водойм. Наступний слайд. Новизна роботи полягає в тому, що вперше на цій місцевості було проведено комплексну оцінку якості води як за гідрохімічними показниками, так і за методами біотестування. І вперше було проведено оцінку якості цих вод та зроблено таке узагальнення і рекомендації джерел, які можна використовувати. Наступний слайд. На ньому зараз можете спостерігати локації відбору проб. Наступний слайд. Першим таким кроком це було проведення гідрохімічних тестів, а саме мною під керівництвом Ольги Олександрівни в університеті НОБІП було проведено дослідження твердості, місць іонів магнію та кальцію та перманганатну окислюваність. Наступний слайд. Також була визначена концентрація важких металів і, зверніть увагу, в пробах 1 та 3 є перевищення вмісту кадмію, який є досить таки токсичним і небезпечним для живих організмів. Наступний слайд. Також для узагальнення результатів гідрохімічних тестів був вирахований індекс забруднення води та розподілено воду за класами чистоти, так як ви можете зараз спостерігати на слайді. Наступний слайд. Так, як робити якісь висновки? Базуючись лише на результатах гідрохімічних показників, ми не могли, та й спрогнозувати вплив цієї води на живі організми лише за гідрохімічними показниками не можна. Нами, тобто мною, разом з керівниками було вирішено додатково провести біологічне тестування, яке проводилося в університеті колоїдної хімії та хімії води, які люб'язно нам надали лабораторію та синхронізовану культуру. Наступний слайд. За результатами цього біологічного тестування було розподілено воду за категоріями якості. Також хочу звернути вашу увагу на пробу номер 1, яку ми віднесли до категорії небезпечної води, тому що вона викликала гострі зміни у біотестах. Наступний слайд. Потім організм, які перебували в цій воді, було вже додатково відправлено на дослідження клітин їх крові. І було визначено утворення подвійних ядер, клітини, які мали зруйновані ядра, та утворення мікроядер. Такі зміни показують нам те, що вживання цієї води може призводити до різної кількості хвороб, а також, наприклад, до раку. Також це пояснюється... Також такі показники цього досліду пояснюють нам, чому саме протягом перших 30 хвилин тестових культур уже в цій воді відбувалася смертність, фактично 100%. Наступний слайд. З вашого дозволу на висновках я зупинятися не буду, лише хочу наголосити, що зразок номер 6 я міг би рекомендувати як воду для вживання.
тому що вона не викликала гострі зміни у біотестах, ну і ми віднесли її до другого класу чистоти. Наступний слайд. Також результати досліджень були опубліковані, тобто одна теза, 4 тези та статтю на всеукраїнських та міжнародних конкурсах молодих вчених. Особисто я звертався до місцевого ЗМІ, результати також були опубліковані. І також особисто я звертався до місцевого управління для вирішення цієї проблеми. Тому було вирішено проведення додаткових досліджень цих водойм та впровадження заходів щодо їх покращення. Дякую за увагу. З радістю відповім на ваші запитання. Дякуємо, Денис. У нас же є перше питання від Ірини Миколаївни. За рахунок чого високий вміст цинку у досліджуваних зразках води? Ну, у нашій місцевості взагалі спостерігається підвищення вміст різних металів. Це пояснюється осадковими породами, які знаходяться тут. Тобто у нас така просто місцевість. Дякую. Чи є ще запитання до Дениса? В мене є запитання. Так, будь ласка. Ці методики з, ну, я не знаю, як їх правильно назвати, біохімічні чи якось ще так. Це досить нові і дуже такі... Не, ну, спорні методики. Тобто, хоч ви кажете, що гідрохімічних методик недостатньо для оцінки якості води, але в усьому світі користуються саме ними, а оці ну, мікробіологічні, які розроблені в Інституті колоїдної хімії та хімії води, вони є новітніми і ну, до них багато питань у світової научної спільноти. Чи можете ви якось прокоментувати, чи в змозі ви якось прокоментувати, чим ці методики краще або доповнюють науку? Я можу сказати, що вони доповнюють, тобто використовувати лише їх є, ну, було б також не зовсім правильно. Вони є таким доповненням до гідрохімічних тестів, тому що якщо ми звернемо увагу там на деякі проби, вони мали там деякі перевищення, наприклад, в вмістах іонів кальцію і магнію, але вони не викликали ніяких гострих там змін у біотестах. Тобто там 100% усіх тест-об'єктів виживали, тобто не було якогось негативного впливу. А базуючись лише на гідрохімічних тестах, ну, ми не могли це спрогнозувати. Тобто вода може мати і гарні показники, але за рахунок там якогось мікробіологічного вмісту чи ще чогось, вона мала якийсь би негативний вплив на організм. А за допомогою біологічного тестування ми бачимо цей негативний вплив. Добре, дякую дуже. У мене немає більш питань. Запитання. Так. Підкажіть, будь ласка, що ви вивчали, джерела водопостачання або питну воду? Мною були взяті як і централізоване джерело водопостачання в самому місті Фастові. Також в своєму селі я брав особисто воду зі своєї криниці та криниці, яка є ну, досить популярна в нашій селі, нею користується велика кількість людей. Також я брав воду з Фастівського верховодного джерела. Та щодня його відвідують близько 2-3 тисяч людей. Це прям така міська статистика. Також я брав воду з річок в своєму селі, річка Кирша, в якій відбувається розведення риби. Та її протокою, яка вже знаходиться більш такі в лісовій місцевості, використовується виключно в рекреаційних цілях. А у вас висновку написано, що вода не відповідає вимогам більш питної води? Так, ми брали норми як для питної води, так. А вивчали джерела, а брали норми питної? Ну так. Ні, ну окремо для джерел ми брали, звичайно, як для джерел. А окремо, там, де були джерела, які використовувалися як для пиття, окремо брали норми держсанепіду. Добре, а яким нормативним документом регламентується використання документів? Перепрошую, дуже погано чутно. Дуже погано чути. Так, Тетяна Миколаївна, може трошки голосніше або ближче. Добре, яким нормативним документом регламентується вимога біотестування, де прописано, в якому санпіді? Чи в якому нормативному документі?
Ну, в Держсанепі не прописано ніяких нормативів щодо біологічного тестування. Всі ці норми були з тих розробок самого цього університету колоїдної хімії та хімії води. Це особисто їхні методики і їхні там ці всі нормативи. Тобто ніякі нормативні документи не регламентують? Ні, це особисто така їхня розробка. Тоді інше запитання. А чи ви знаєте якусь країну світу, де ця методика взагалі використовується у підприємстві водопостачання? Саме методика Інституту колоїдної хімії, так? Ну, взагалі, біологічне тестування є досить таким новим методом, і його потроху впроваджують і вдосконалюють у багатьох країнах Європи. Тобто, дійсно, є така тенденція. А саме де практично застосовують? Практично застосовують, наприклад, ті ж самі Німеччині. Там є вже напрацювання, є свої навіть університети, які цим дуже так займаються досить-досить серйозно. Тобто ця методика ще не доскональна, вона потребує розробки, але я думаю, що з роками її зможуть допрацювати, і вона буде одним з таких вирішальних факторів, які будуть нам показувати якість води. Дякуємо, Денис. Чи є ще питання від членів журі до Дениса? А тоді пропоную перейти до наступної роботи. Денис, ще раз дякуємо. Осадчук Катерина, айсберг, джерело питної води майбутнього. Доброго дня. Так, зараз запускаємо вашу презентацію. Можете розпочинати. Дефіцит води вже, ну, можете переключати слайд наступний. Дефіцит води вже кілька десятиліть є глобальною проблемою, і майже третина населення планети живе в регіонах з серйозним або крайнім дефіцитом води. Наступний слайд. На думку більшості вчених, дефіцит води в основному викликаний змінами клімату та антропогенними вчинниками. Наступний слайд. Дефіцит води несе загрозу здоров'ю та життю людини. Екосистему нашої планети. Він може стати причиною суспільно-політичних змін та катаклізмів аж до війн за воду. Наступний слайд. Дефіцит води. Льодовики Антарктиди, Арктики та Гренландії містять близько 70% високоякісної чистої питної води. Тому транспортування айсбергів до посушливих регіонів може вирішити там проблему дефіциту цієї питної води. Зрозуміло, що така ідея не нова, і є багато проєктів транспортування айсбергів і отримання з них питної води. Але через технічні складнощі вони так і залишаються лише на папері. Наступний слайд. Моя ідея полягає в тому, щоб транспортувати айсберги не з допомогою тягачів, а використовуючи попутні постійні вітри та течії. Айсберги будуть рухатися за допомогою тяги, яка створюється силою тиску попутного вітру на систему вітрил купельного типу, надійно закріплених по всій надводній площі айсберга. Наступний слайд. Айсберги – це так звані консерви прісної води, які відколюються від льодовиків Антарктиди, Арктики та Гренландії і вільно дрейфують у водах Світового океану. Час життя айсбергів – від 2 до 10 років, що є прийнятним терміном для транспортування їх до бідних на воду регіонів. Наступний слайд. Накладання карти постійних вітрів на карту західних течій показує, що з допомогою них ми можемо транспортувати їх до більшості регіонів, бідних на воду. Наступний слайд. Якості вітрил, які будуть створювати тягу при транспортуванні айсберга, я пропоную використовувати вітрила купельного типу, оскільки півсфера, яка розташована вигнутою стороною назустріч вітру, має коефіцієнт лобового опора 1,5. Вітрила будуть схожі на парашути і будуть кріпитися до тіла айсберга наступним чином. У всій площі надводної частини айсберга в певному порядку просверлюють свердловини глибиною 5-10 метрів, в які будуть вморожуватися канати з вуглецевого волокна або стальні троси. І до цих канатів чи тросів будуть кріпитися стропи вітрил купельного типу. Я змоделювала рух айсбергу під дією сили тиску вітру на систему вітрил надводну частину силуету айсберга та силу опору води на підводний силует айсберга під час його руху і виявила формулу встановленої швидкості руху айсберга. Наступний слайд. З допомогою виведених формул я
визначила час та швидкість транспортування айсберга масою 20 мегатон від берегів Антарктиди до Австралії. За заданими для розрахунків умовами, швидкість руху становить від 5 до 20 метрів за секунду, швидкість течії 0,3-0,6 метрів за секунду, площа від 100 тисяч метрів квадратних, довжина шляху транспортування від 4500 до 6 тисяч кілометрів. Наступний слайд. Час транспортування такого айсберга буде становити від 65 до 16-20 діб. Наступний слайд. Сила тиску вітру в заданому діапазоні швидкостей на систему вітрил заданої площі буде становити від 1,5 до 26 меганьютонів, що є досить значною силою, яку не може розвинути жоден буксир. Швидкість руху айсберга при таких вітрах становитиме 0,7-2,5 метрів за секунду. Наступний слайд. Айсберги будуть транспортуватися та швартуватися до порт-догів, які будуть достатньо глибокими для розміщення айсберга. Тобто потрібно буде ізолювати від морської води, відкачати солону воду та потім його розтоплювати. Вода буде збиратися на дні дока, її будуть відкачувати та по трубопроводах доставляти до місця призначення. Наступний слайд. Я провела два експерименти. В першому експерименті визначала час станення льоду при використанні тепло- та світлоізоляції та без неї. Наступний слайд. Також експериментально я перевірила можливість кріплення вітрил купольного типу до вморожених айсберг-канатів. Шнурок морожений льодовий циліндрик не був вирваний силою 130 ньютонів. Результати мене задовільнили. Наступний слайд. Ідея транспортування айсбергів за допомогою тяги, яка створюється силою тиску попутного вітру на систему вітрил купольного типу, надійно закріплених по всій надводній площі айсберга, є новою та актуальною. Використовуючи попутні вітри та течії, можна транспортувати айсберги до регіонів з дефіцитом води. Запаси питної води в льодовиках дуже великі, і, на мою думку, їх вистачить для забезпечення людства водою надовго. Дякую за увагу. Так, дякуємо, Катерина. У вас є ще маленький відеоролик там на 12 секунд, наскільки я пам'ятаю. Зараз ми його покажемо, бо це стосується вашої установки, технічного рішення. Зараз, поки ми пробуємо запустити відео, бо формат змінювався. Журі насправді може вже починати задавати питання. Чи є питання? Да, є так, питання. Будь ласка, в мене таке питання. Чим ваша ідея відрізняється від, ну, буквально заповнили за останні десятки років сотні тисяч ідей транспортувати айсберги? Ну, і вам їх пропонували, і парусами пропонували, і двигуни пропонували ставити. Що тільки не придумували? Ну, я читала багато таких типу ідей, але про паруси я не чула. Використовувати саме попутні вітри і, ну, робити так, щоб він, як можна сказати, сам йшов до місця призначення. Звісно, на ньому будуть люди, але вони будуть керувати лише, ну, свердловини будуть робити, щоб саме закріпити ці вітрила. А так, то так нічого не треба, типу, ну, буде без... Наприклад, є дуже багато ідей, щоб там, наприклад, буксирами якимись, але айсберги є дуже великі, і це не економічно невигідно їх так транспортувати. А я пропоную такий спосіб, який буде економічно вигідний, адже затрат буде набагато менше, ніж з води з айсберга, типу. Дякую. Що... Пані Кать, ви чули, такий був корабель, коли Титанік він затонув? Так. Так. А чого він затонув, ви пам'ятаєте ще? Тому що він врізався в айсберг. Ага, а от той айсберг, який плив, він не був видний в темноті, тому що він має таку дурну властивість. Він тане те, що в воді є, і потім через якийсь час перевертається до гори дригом. І що робити вам, які є на цьому айсбергі паруса, люди, а він починає перевертатися? Ну, він не встигне настільки розтопитися. На жаль, встигає. Ну, дивіться, навіть
Я ще пропоную спосіб, наприклад, ми ж можемо його покривати ізоляційною плівкою, щоб він через сонячне проміння так сильно не топився. І... Пані Кать, тони, топиться гірше в воді. Фізику ви коли вчили, є така біда, називається коефіцієнт тепловіддачі. Тепловіддачі коефіцієнт від повітря порядка 20. Коефіцієнт тепловіддачі в воді порядка 1000, ну як мінімум, тому що відносно айсберга рухається вода. Ну він рухається відносно води. А це вже турбулентний режим якийсь, близький, ну хоча б перехідний. І там, ну, десятки раз відрізняється швидкість станення в воді і на поверхні. Ну, яким чином ізолювати внизу, теж питання риторичне. Він же не має одинакову форму. У нього ж дуже така складна форма. Ну, так, але, дивіться, ми ж будемо його транспортувати, коли буде зима і коли буде вода холодна. До того ж, це холодні течії, в яких температура води дорівнює до 6 градусів. Ну, так що вони не будуть встигати так швидко танути. І до того, якщо використовувати вітри і вітр, ну, систему вітрил, то вони можуть дійти до місця призначення за 60-20 днів. І це, думаю, дуже мало для айсберга. Він не буде так вистрілити. І до якої точки ви збираєтеся планети тягнути його? Дивіться, наприклад, можна до Австралії, Південної Африки, далі Чилі, до західного узбережжя Мексики, США, Японії, ну і до Китаю, але це сумнівно, це буде трішки важко. Дякую, дякую. Це ідея хороша. Я думав, до України, то зовсім сумно стає. Бо про протоки якось ніхто не дасть загородити нам з льодом. Дякую. Так, дякуємо. У нас є можливість показати відео зараз, поки ви ще формуєте питання. Катю, можливо, ви поясните, що на відео? Звісно, ну, в мене воно є з собою. Типу, це, можна сказати, циліндр айсберг, а це буде трос всередині вморожуватися. Типу, будуть свердловини просвердлюватись, засувати туди троси або ну, канати з глицевого волокна і заливати його водою. Вода буде застигати і так не буде утворюватись напруга в айсберзі, і тому вони не будуть вириватися. Типу. І я перевіряла, чи вирветься шнурок, з, ну, з якою силою він вирветься. Я думала, звісно, що він вирветься з 77 кілограмів, але він витримав в мене 13 кілограмів і не вирвався. Ну, я була вражена цим результатом. Але, на жаль, в мене не було спроби, ну, дати більшої ваги, тому я не дізналася, з якою силою він вирветься, при якій вазі. Так, дякуємо. Ще питання, будь ласка. У мене питання є. Можна? Так, так, будь ласка. Скажіть, будь ласка, Катя, а якщо раптово вітер зміниться, а вітрила у вас встановлені без можливості повертатися, може їх треба робити, ці вітрила, якісь, щоб можна було їми управляти, якось так, тому що, ну, вітер – це таке діло, сьогодні туди, завтра сюди. Звісно, ви подивились на карти, але ж то не, ну, змінне поняття. Що ви на це скажете? Ну, я розумію, це вже залежить від технології тих вітрил, але це буде, звісно, набагато краще. Ну, якщо вони будуть повертатися, вже можна буде регулювати його рух, напрямок. І, ну, постійні вітри, вони завжди дують в одну сторону. Звісно, воно там міняється кути, але все одно, прям в зовсім іншу сторону він не зможе почати дути. Ну, так, але якщо він не зовсім в іншу сторону, а трохи відхилиться від курсу, то, по-перше, треба думати, а що буде, якщо повториться історія з Титаніком, треба подумати, тому що якщо буде блукати той айсберг з океаном, то може це буде не зовсім безпечно для пароплавів. А з другого боку, якщо він піде гуляти в якомусь іншому напрямі, то це вже буде не 60 діб, а не знаємо скільки. Тому треба, мені здається, якщо
Ну, треба звернути дуже серйозну увагу на можливість керувати напрямком руху. Ну, так, я розумію. Ну, для них, звісно, з самого початку будуть розроблятися маршрути, по яких вони будуть йти, і тому вони не будуть вважати іншим кораблям. Але так, ну, загалом я з вами згідна, адже це буде дуже великий провал, якщо він пішне в зовсім іншу сторону, туди, куди нам треба. Буде економічно. Ну, добре, дякую. У мене більше нема питань. Дякую, Катя. Ще є питання до Катерини? Якщо немає, тоді переходимо. Дякуємо, Каті. І переходимо до Польовий Андрій Тюх, Єлизавета. Дослідження явища цвітіння води в річці Південний Буг. Зараз ми запускаємо презентацію, а команда може вже розпочинати свою доповідь. Ви на зв'язку, Андрій, Єлизавета? Так, на зв'язку. Так, добре. Розпочинайте, будь ласка. Так, доброго дня, я Польовий Андрій. Я Тюхі Лизавета. Учні 8 класу, виконавці гуртка «Юні садівники» Вінницької обласної станції юних натуралістів. Будь ласка, наступний слайд. Тема нашого проєкту – дослідження явищ цвітіння води у річці Південний Буг. Будь ласка, наступний слайд. Місце провадження нашої дослідницької роботи ми вибрали річку Південний Буг, що розташована на території міста Вінниця, та, а саме у мікрорайоні нашої школи. Та нашої школи – це пляж Хімік та Гонти. Берегова зона відпочинку Бригантина, проводили сезонні обстеження річки. Забори про води для дослідження брали в літній період у кінці липня, на початку серпня та в ранньо-осінній період у вересні місяці. Будь ласка, наступний слайд. Проби води досліджували за допомогою сучасних електронних та світлових мікроскопів у лабораторії басейнового управління водних ресурсів річки Південний Буг, лабораторії фізіології рослин Вінницького державного педагогічного університету та в новітній навчально-науковій лабораторії екологічного моніторингу Академії післядипломної освіти педагогічних працівників. Будь ласка, наступний слайд. Під час цвітіння водорості виникає проблема. Вони зменшують кількість кисню у річці і процеси самоочищення та самовідновлення припиняються. Водорості самі виробляють кисень, але і самі його споживають. Крім того, після відцвітання водорості починається процес розкладання всієї цієї органічної маси і запускається біологічний процес розвитку бактерій, в тому числі і кишкової палички. Ці бактерії є шкідливими для людей і також можуть викликати отруєння. Серед причин цвітіння води в Бугу – це неправильний підхід до використання водних ресурсів річки та глобальне потепління. Південний Буг – рівнина річка, її течія повільно, то що спричиняє застій води. Велика кількість ставків на притоках нашої річки, водосховищ, водозаборів зменшують кількість води у річці, а також посушливе літо збільшує кількість випаровування води, зменшує наповненість дешевими водами. Також зима 2020 року теж була бідна на сніг, таким чином порушується водний баланс та зменшуються водні запаси. А одною із основних причин господарювання людини – надходження у річку стоків із синтетичними миючими засобами та особливо фосфором із таких добрих сполів, присадних ділянок та городів, розташованих в прибережних зонах. Під час виконання науково-освітнього проєкту ми досліджували водні зразки річки Південний Буг на виявлення водоростів збудників явища цвітіння води. У результаті роботи ми дійшли таких висновків. В одному кубічному сантиметрі води профіксували 95 тисяч клітин. У літній періоді 100 тисяч, а другий пік припав на серпень. Тоді в одному кубічному сантиметрі фіксували понад 135 тисяч клітин. Наступний слайд, будь ласка. Переважна більшість чисельності клітинної біомаси формується з синьо-зелених водоростей цінобактерій виду анабена та остеліторія, нитки якої були рухливі. Зустрічаються в масових кількостях, що призводить до явища цвітіння води. Сезонні дослідження показали, що осінні проби взяті у вересні 2020 року. Основу біомаси складали діатомові водорості виду пінулярія. Будь ласка, наступний слайд. Вивчили фактори, що призводять до інтенсивного цвітіння водоростей. Це підвищення температури води залежить від глобальної зміни клімату. Уповільнення течії води у руслі Південного Бугу, перетворення стрімкої ріки на каскад водосховищ призвело до екологічних наслідків.
надлишок стічних вод міста Вінниці та інших міст водозабору річки, промислових та аграрних підприємств, які містять сполуки нітрогену, фосфору, заліза, кремнію та інших органічних сполук, недотримання господарської діяльності в прибережних захисних смугах, замулення та занесення, забруднення русла річки, акваторії водойми, зниження самоочисної здатності річки Південний Буг, використання в сільському господарстві, виробництві мінеральних та органічних добрив засобів. Будь ласка, наступний слайд. До методів протидії пропонуємо додаткові заходи з очистки води, заборону будівництва та дотримання санітарних норм господарської діяльності в прибережній зоні, введення на державному рівні обмеження використання фосфатів у мийних засобах. Актуальним рішенням цих проблем є організація на річці Південний Буг, є організація рації води безпосередньо на гідроагрегатах електростанцій, навіть таких затишні методи, як роботи гідроакумулюючих станцій. Будь ласка, наступний слайд. Поліпшення гідрологічного режиму річки Південний Буг проводиться на даний момент за проєктом міської влади. Очистка частини річки Південний Буг на території міста Вінниці, Вінницького району, Вінницької області. Для боротьби з цвітінням потрібно застосовувати органічні та неорганічні алгіциди або механічно видаляти водорості. З профілактичною метою застосовувати у водойми вносити мікробіологічні препарати та вселяти хлореллу. Крім зазначених методів боротьби з водоростями, ще один дуже дієвий спосіб – зариблення води рослиногідними видами. Дякую за увагу. Так, дякуємо вашій команді. Андрій, Єлизавета, за доповідь. Члени журі, будь ласка, ваші запитання. Можна запитання, так? Так, як Наталя Борисівна. Ну, я тут як водник, еколог, вражена, дуже серйозний. Серйозна доповідь і така на рівні державного документу навіть. Але хотіла спитати, що нового? Я не почула нічого нового з точки зору нашого конкурсу. Ви маєте привнести якісь певні нові підходи в вирішенні цього питання. Будь ласка, озвучте конкретно, що нове ви пропонуєте для покращення екологічного стану Південного Бугу. І про що я ще хотіла наголосити? Розчистка русла не має звучати як екологічний захід, особливо на рівні Європи, особливо на рівні Швеції. Вони вас не зрозуміють, тому що будь-який гідробіолог буде вражений, тому що драгами чистити дно русла річки – це вже вчорашній день. Ми маємо це робити, тому що ми порушили природний стан русла. Але краще про це не згадувати в даному випадку. Дякую. Так, Андрій, Лизавета, будь ласка. Так, ми чуємо. Новизною даного дослідження полягає в одночасному комплексному вивченні водоростей з будників цвітіння, як джерела небезпеки водних об'єктів України, зокрема річки Південний Буг. Також, що регламентує чисті стічні, є документ, який регламентує очистку стічних вод. Також це є вияв заліплені водорості, що спричинює це явище. Можуть використовуватися для наукових опитувань національного та міжнародного рівня. Так, дякуємо. Чи є ще запитання? Якщо більше немає запитань до учасників, тоді дякуємо. І переходимо до наступного учасника. Рудницька Єлизавета. Дослідження можливості очищення питної води за допомогою бентонітової глини. Єлизавета, будь ласка, розпочинайте. Доброго дня, мене звати Рудницька Єлизавета. Я учениця 9 класу Рокитнівського ліцею номер 1 Рокитнівської селищної ради. Сьогодні вашій увазі я представлю дослідницьку роботу на тему «Дослідження можливості очищення питної води за допомогою бентонітової глини». Наступний слайд, будь ласка. Мета роботи – дослідити можливість використання бентонітової глини для покращення якості питної води та запропонувати даний метод очищення води серед місцевого населення. В селищі Рокитне, де я проживаю, знаходиться більшість приватних будинків, водопостачання яких здійснюється із власних криниць.
такому випадку проблеми з якістю води не мали б виникати, але вони, на жаль, є. Наприклад, по вулиці Терешковій спостерігається наступна картина. Вода з криниць має, має неякісний стан, а саме жовтий колір, іноді з червонуватим відтінком та осадом. А після повені у травні 2019 року вода набула стороннього запаху та жовтого кольору навіть у тих криницях, які мали якісну воду. Такі проблеми почали виникати досить часто, особливо після рясних дощів або злив. Наступний слайд, будь ласка. Актуальність дослідження полягає у можливості очищення питної води за допомогою природного сорбенту, який не шкодить здоров'ю людини, а саме бентонітової глини, враховуючи її особливу здатність сорбувати його неважких металів. Першим кроком дослідження став відбір проб води з криниць по вулиці Терешкової. Для досвіду ми з керівником відібрали 3 проби води ємкістю 1 літр кожна. Одну з них залишили герметично закритою та одразу відправили для аналізу в лабораторію. Наступний слайд, будь ласка. Лабораторні дослідження проби номер 1 показали перевищення фізичних показників, а саме каламутності, кольоровості та запаху. Дослідження хімічних показників цієї ж проби показало значне перевищення заліза та незначне перевищення нітратів, фторидів та фосфатів. Наступний слайд, будь ласка. Для подальшого досвіду я приготувала декілька розчинів бентонітової глини з використанням різної концентрації. Наступний слайд, будь ласка. Перший розчин змішали з пробою номер 1, з пробою води номер 2, ємність 1 літр, другий розчин з пробою номер 3. Ємність з водою залишила для відстоювання на 12 годин. Через 12 годин порівняла досліджувані проби номер 2 і номер 3 із пробою номер 1. Проби відрізнялися зовнішнім виглядом. Вода у пробі номер 2 і номер 3 стала світлішою. Далі воду я злила, залишивши осад на дні. Отриману воду ми з керівником відправили для аналізу в лабораторію. Наступний слайд, будь ласка. Дослідження фізичних показників показало позитивні результати. Дослідження хімічних показників показало значне перевищення заліза, нітратів та фторидів, а саме в пробі номер 2. Всі інші показники відповідають нормам гранично допустимої концентрації. Всі перевищені показники у пробі номер 3 знизились до норми. Спостерігається зниження показників нітратів, нітритів, фторидів, фосфатів, заліза, амонію і марганцю. Наступний слайд, будь ласка. Проїжджу порівняльну характеристику усіх проб, я роблю висновок про те, що найдоцільнішим є використання бентонітової глини в концентрації 40 грамів до 1 літра води, а саме проби номер 3, оскільки результати очищення води тут є найкращими. Наступний слайд, будь ласка. Стосовно доступності та економічної оцінки, бентонітова глина є доступною. Її легко можна замовити в мережі інтернет за ціною 40 гривень за кілограм роздріб та 35 гривень за кілограм опт. 1 кілограм бентонітової глини очищує 25 літрів води. Також воду можна очищувати безпосередньо в криниці, додаючи розчин бентоніту у воду. Враховуючи середню кількість води у криницях приблизно 2000 літрів, знадобиться 80 кілограмів бентоніту, а що в ціновому еквіваленті становить 2800 гривень. Наступний слайд, будь ласка. З метою апробації результатів дослідження ми провели агітаційну та роз'яснювальну роботу серед місцевого населення стосовно можливості використання бентонітової глини для очищення питної води. В ході спілкування роздали буклети, які містять детальну інформацію нашого дослідження. Протягом кількох тижнів і я, як керівник, споживали воду, очищену бентонітовою глиною, і погіршення стану здоров'я не спостерігали. Наступний слайд, будь ласка. На основі проведених досліджень ми робимо наступні висновки. Питна вода в криниці по вулиці Терешкової є непридатною для вживання. Вплив бентонітової глини на якість питної води має позитивний результат, а підвищена концентрація бентоніту 40 грамів на 1 літр води показує кращі результати у очищенні питної води. Використання бентонітової глини має позитивне значення в очищенні питної води. Бентонітова глина є доступною та екологічно безпечною. На цьому все, дякую за увагу. Дякуємо, Єлизавета. Чи є питання у журі, будь ласка? Хто розпочне? Так, будь ласка, я чую, хтось хоче запитати. Мене чути? Так, так. У мене є таке питання. Для застосування будь-якого реагенту для використання для питного водопостачання необхідно мати висновок державної санітарно-епідеміологічної експертизи для його використання саме для питного водопостачання. А підкажіть, будь ласка,
ту брето-литоусліку використовували, ви перевіряли наявність цього документу, перш ніж споживати воду, очищену цим реагентом? Дякую. Дякую за запитання. Ні, у нас такого документу не було. Так, чи є ще запитання? Може, в мене є запитання. Вам не здається, що 20 гривень за відро води – це трошки дороговастенько для сільської місцевості? Не знаю. Дивлячись, яка місцевість. І взагалі здоров'я важливіше. Ну, я розумію. І ще я дивився ваші результати. Чи я помилився, чи мені це вдалося. Але серед ваших даних є залишковий хлор. Звідки він взявся у свердловині? У полотісі був. Ні, так він же залишається після хлорування. Цю колодязь хлорували перед тим, як ви брали звідти проби? Чи звідки він взявся? Залишковий хлор він є в воді водогонної мережі. А в колодязі його бути не повинно бути. Ну, хлорували. Ага, ну добре, тоді зрозуміло. Питання в тому, що, може, бентонітова глина, вона б краще працювала на нехлорованій воді, чим на хлорованій вже. Ну, все, дякую. Можливо, ви праві. Добре, дякуємо, Єлизавета. Переходимо до наступного фіналіста Шкута Ірина. Визначення ККД пальника із водяного горіха з метою очищення водоймищ від надмірної популяції рослини. Будь ласка, Ірина. Можете починати. Доброго дня, шановні присутні. Я Шкута Ірина Юрівна, учениця 8 класу Трипільського ліцею. Тема моєї роботи – визначення ККД пальника із водяного горіха з метою очищення водоймищ від надмірної популяції рослини. Наступний слайд, будь ласка. Ми живемо в мальовничій місцевості, де весь вільний час промовдимо на березі річки Дніпро. Але щороку відпочинок засмучує наявності на березі сухих плодів водяного горіха, які не дають можливості заходити до води, занадто колючі. Як виявилося, рослина завдає шкоди й фауні річки. Різке збільшення популяції рослин наслідок теплового забруднення водоймища від Трипільської ТЕС щільно покриває поверхню заплави і заток річки, зменшуючи доступ кисню. Наслідок гине велика кількість риби, яка в свою чергу забруднює водоймище. Я зацікавилася цією рослиною та можливістю очистити водойму. Наступний слайд, будь ласка. Мета дослідження – експериментально довести ефективність використання водяного горіха як альтернативного відновлювального джерела енергії з метою очищення водоймищ від збільшення популяції рослини. Наступний слайд, будь ласка. Об'єкт дослідження – експериментальне визначення ККД пальника із водяного горіха. Предмет дослідження – експериментальне визначення коефіцієнта корисної дії пальника з водяного горіха та порівняння його з ККД пальника з соломи. Основні завдання дослідження – вивчити характеристику дров, вивчити альтернативу дровам, вивчити властивості та використання соломи, вивчити характеристики водяного горіха, розрахувати коефіцієнт корисної дії пальника із водяного горіха та соломи і порівняти їх. Вирішила знайти в довідниках питому теплоти горіння водяного горіха. Не виявила, тому вирішила визначити експериментально та порівняти із відомими значеннями. Наступний слайд, будь ласка. Експеримент полягав в тому, що я подрібнила солому та окремо очерет, взяла різну масу, попередньо зваживши, налила 150 см кубічних води, виміреною мензуркою. Воду вилила у колбу та запалила вогнище. Зафіксувала час. Перші два досліди провела із солом'яним насипом. У третьому та четвертому досліді солому ущільнила, зв'язавши її в пучки. Наступний слайд, будь ласка. Зробила обрахунки. Аналогічно зробила роботу із очередом і з водяним горіхом, не змінюючи маси пального та температури нагрівання води. Питомої теплоти горіння водяного горіха не знайшла у довідниках, тому що його не використовують як пальне. Тому прийняла цю величину рівною питомі теплоти горіння соломи. Наступний слайд, будь ласка. Результати експерименту показали, що ущільнене пальне з соломи має вищий коефіцієнт корисної дії, ніж насипом. При тих самих вихідних даних із ванільним горіхом отримала ті самі дані, але час нагрівання збільшився, отже питома теплоти горіння водяного горіха менше, ніж у соломи. Актуальність даної роботи полягає в тому, що на сьогоднішній день водяний горіх як пальне не використовується, а це рослина, яка вирощується з нульовими затратами.
та приносить значну шкоду водоймищам. Результат дослідження. Результат експерименту полягали, що ущільнене пальне соломи має вищий коефіцієнт корисної дії, ніж насипом. При тих самих вихідних даних із водяним горіхом отримала ті самі дані, але час нагрівання збільшився, отже питома теплоти горіння водяного горіха менше, ніж у соломи. Наступний слайд, будь ласка. Практичне застосування. Проінформувати органи місцевого самоврядування та керівництво місцевого рибного колгоспу, ефективність використання водяного горіха як пального, а також як додаткове джерело прибутку продажу сушеного водяного горіха в господарству. Висновок. Водяний горіх можна використовувати як пальне, збираючи його в період дозрівання, очищуючи при цьому водойми і надаючи доступ кисню фауні. Дякую за увагу. Прошу запитання. Дякую, Іра. Запитання від членів журі. Можна декілька запитань, будь ласка. Пані Ірина, дивіться, яка виникає проблема? У нас не проблема спалити, у нас проблема зібрати. Вам треба перше знайти якийсь метод збирання цього горіха з поверхні, там, де досить сильно заболочена місцевість. Глибина невелика. Тобто ви повинні на чомусь плавати зверху і це все ще збирати горіх і довести до берега. Друга проблема. Горіх мокрий. Є такі поняття вища і нижча теплота згорання. Вища теплота згорання – це кількість енергії, що виділяється під час спалювання при умові, що вода, що випарувалася, розігріється до 20 градусів. Нижча – цю воду треба довести до пароподібного стану температури димових газів. А вам, крім спалювання, ще треба висушити. Кожен літр води або кілограм потребує аж 2200 кілоджоулів енергії. І в кінці кінців вам буде невигідно його спалювати, тому що енергії, що треба зібрати, транспортувати, сушити, треба значно більше, чим ви в результаті отримуєте. Зрозуміло? Я зрозуміла, я це буду порахуйте, досліджувати. Будь ласка, добре. Хоча б в якихось умовних одиницях, в гривнях, в чомусь, яким чином. Тому що ви окажете, що ви після того, як спалили горіх, у вас прибутки від'ємні. Зрозуміло? Можливо, горіхи використовувати на корм тваринам. Вони мокрі, їх легко силосувати, їх можна щось робити. Можливо, на добрива. Вони мокрі, подробили, склали, перегнили, ось поклали. Сапрапін – це дуже корисне добриво. У вас варіант цього буде. Ви також цей горіх. Цей горіх можна використовувати і в їжу, в східних частинах України і в інших країнах його використовують як продукт. Чого не набуло промислового добува вжитку цей горіх? Ви не догадуєтесь? Він взагалі занесений до Червоної книги України. Він його просто занесений, Бог з ним. В одному місці занесений, другий не занесений. Чого нема промислового добування горіху? Чого ліщину добувають? Грецькі добувають? Кишю добувають, це не добувають. Це, по-перше, фінансування, а по-друге, він недавно почав набирати популяцію. От про що йде мова, фінансування. Він горіх буде золотий. Придумайте, куди піти в інше місце. Ідея ізумітельна, чудова. Добренько, пані Ірина? Добре, я... Спалювати. Я досліджу. Дякую, пані Ірина, дякую. Дякуємо. Вибачте, будь ласка, що я вас наїхав. Та нічого, ви праві, буду досліджувати. Дякую за. Дякуємо, Андрій Романович. Хто ще з членів журі може дати якісь або запитати, або дати поради Ірині? Ірина, так. Я би хотів нього папір, крафтовий. Добре. Наталія Борисівна, будь ласка. Дійсно, він завжди завдав великої шкоди нашим водоймам. Всі знають, особливо
верхній частині Київського водосховища, дуже багато цього горіху. Його вилучили кінець кінцем з червоної книги. І я думаю, що тільки питання часу, його будуть збирати. Коли я працювала в Інституті гідробіології, у нас такі невеличкі комбайни використовувалися і розроблялися, які збирали цю водну рослинність. І все це можна зробити, і все це можна в великих масштабах, не знаю, але для якихось певних ферм, тому що дійсно можна викормлювати худобу і використовувати як добриво. Це набагато цікавіше і корисніше, ніж спалювати. Тому треба допрацювати і подивитись на водяний горіх з іншого боку. От, а так з ним треба дійсно щось робити. І це дуже перспективна робота. Дякую за пораду. Буду користуватися вашою порадою. Так, тоді дякуємо Ірині і переходимо до останнього фіналіста. Юрченко Альона. Використання нанофільтрації для очистки підземних вод. Альона? Так. Так, будь ласка, починайте. Можна наступний слайд? Основна проблема очищення підземних вод для питного водопостачання – це зміна хімічного складу підземних вод і складнощі підбору технологій для виділення різних розчинних забруднень. Далі. У багатьох регіонах України є території, де спостерігається висока мінералізація підземних вод. До високої мінералізації додаються забруднення заліза, і марганцю, фторид, стронці і амоні. Така вода не відповідає нормам. Але і класичні схеми очищення не можуть забезпечити необхідні стандарти якості питної води. Для вирішення даної проблеми фахівці інженерних компаній рекомендують використовувати систему зворотного осмосу поряд з аерацією і з нетелізмом. Далі. Застосовують для підземних вод установку зворотного осмосу, де в якості первинної очистки від заліза використана система незалізнення в умовах спрощеної аерації. Ми бачимо схему. Можемо далі. Вихідна вода подається зі свердловини на аераційну установку 1, а далі насоси 2 подається на фільтрат. Незалізнення 3, де відбувається її незалізнення. Після фільтратів незалізнення вода подається у збірний бак 4. Далі вода проходить обробку на установці зворотного осмосу 6, де величина загального фторидного концентрації жорсткості фторів іонів знижується на 92-96%. Далі. І сьогодні проходять дослідження по розробці технологій, що дозволяють скоротити витрати концентрації на установку зворотного осмосу. Ми бачимо класичну схему. Перша – аерація, друга – насос, третя – механічні фільтрації, четверта – бак з очищеною водою, п'ята – насос високого тиску, шість – установка зворотного осмосу, сім – кольовий кран. Далі. Але в запропонованій установці все одно використовують, для вирішення даної проблеми необхідно використовувати в якості фінішної ступені очищення мембрану установку нанофільтрації з подальшим очищенням концентрату. При цьому величина експлуатаційних витрат на установку очищення води при робці 100 метрів кубічних вихідної води є в два рази нижче, ніж при використанні традиційного підходу. Також ми, я та додала до своєї схеми нанофільтраційну установку. Далі. Чим більша величина виходу фільтрації, тим вище становиться значення концентрації іонів, які містяться в воді у каналах апаратів і в очищеній воді. Ефективність очищення води із застосуванням різних нанофільтраційних мембран в залежності від величини виходу фільтрату можуть бути визначені експериментально. При використанні запропонованої технології економічний ефект досягається за рахунок високої ефективності застосованих реагентів і підбору оптимальних для кожного випадку типів мембран. Далі.
Також ми можемо побачити дані у таблиці далі. За таблицею я вираховувала. Є існуюча схема, дані існуючої схеми, дані схеми з нанофільтраційними мембранами та утилізація концентрату. Далі. Отримані результати за таблицею показують, що при використанні запропонованої схеми знижуються втоми витрати на скидання концентрату каналізації, але при цьому виростають витрати на електроенергію, на ще один вузол очищення. При збільшенні кратності концентрування для такої схеми витрати на реагенти трохи нижче, ніж при використанні класичних. Це досягається за рахунок низькоселективних нанофільтраційних мембран, для яких доза інгібітору істотно нижче, ніж при експлуатації класичних установок зворотного осмосу. Далі. Ми можемо зробити висновок, що запропонована технологія дозволяє знизити як експлуатаційні, так і питальні витрати. Також досягається високий екологічний ефект за рахунок невеликого скидання концентрату в каналізацію. Використання інгібіторів дозволяє на 40-50% знизити експлуатаційні витрати систем зворотного осмосу і нанофільтрації. Висока ефективність інгібіторів запобігає карбонатним ускладненням. І застосування нових інгібіторів в поєднанні з новими типами мембранних апаратів дозволяє скоротити витрати води на власні потреби мембранних установок до площини, яка не перевищує 5% від літера. Дякуємо, Альона, і чекаємо на запитання від членів журі. Можна я розпочну, так? Так. А скажіть, будь ласка, ви проводили дослідження, чи ви наводите в своїй роботі? Ми проводили дослідження у лабораторії Краматорського водоканалу. А на якій установці ви це робили? Ми помірювали водомірами. Ні, установка зворотнього осмосу на нафільтрації. Оці установки, звідки вони були? Ну, якщо ви питаєте про концентрат, то там була спеціальний апарат для визначення місту концентрації на одиницю. Ні, я щось не розумію. Ви брали води з центрального водоканалу. Потім, ну, ви якось її повинні були пропустити через установку зворотнього осмосу, потім через установку нанофільтрації. Що то були за установки? Ну, не знаєте, то не знаєте, нічого. Дякую, в мене більш нема запитань. Ще питання, чи є в нас? Так. У мене є маленьке, якщо можна. Добре. А ви весь час говорите про використання якогось інгібітора. А який його сенс використання? І що воно таке? Інгібітор – це розчин, який запобігає утворенню гідратів вуглеводних газів під час їх видобування, транспортування і підземного зберігання, а також первинного оброблення нафти. Ну, погано було чутно, но це новий реагент, чи він не використовувався на зворотньоосматичних установках також? Такий же, да? Зрозуміло, дякую. В мене є питання, коли можна. Так, звичайно. Навіть, може, і не питання, а порада. Альона, ви тут, як кажуть англійці, standing in very thin ice. Стоїте на тонкому льду, тому що це дуже складна інтелектуальна технологія. Використання зворотного осмосу чи нанофільтрації, особливо на воді, яка має залізо. Компанія, де я працюю, має досвід в цих технологіях, і за 8 років експлуатації таких схем наші фахівці знайшли дуже багато нюансів. Тому, коли ви не маєте ніяких експериментальних результатів, а даєте порівняння таких схем і даєте перевагу однієї над іншою,
то на цьому треба дуже серйозно зосередитися. Я почитав ваші результати, які ви показали в роботі. У вас і в таблиці дуже, так скажіть, незрозумілі речі. Наприклад, нанофільтрація, вона використовується в тому випадку і має переваги. При меншому тиску вона дає більшу продуктивність. А у вас, наприклад, різниці по енергозатратам ніяких немає. Це по-перше. По-друге, коли ви міняєте мембрани зворотного осмосу на нанофільтраційні, у вас йде 3-4-кратне перевищення затрат. Це також не дуже приємно, коли міняє одна технологія, міняється на іншу. Тому я вам рекомендую ще добре над цією роботою подумати і, так сказати, її пошліфувати. А краще мати експериментальні дані і добре почитати. Почитайте на сайті Dow Chemical, як вони це роблять. Там є більш сучасні технології, які використовуються зараз у всьому світі. Дякую. Я дякую вам. Я з вами згідна, що треба працювати, і я це планую робити. Дякуємо. Альона, чи є ще запитання? Якщо немає, тоді ми дякуємо всій третій групі, всім учасникам, які слухають, і керівникам. О 3-й годині ми з вами, члени журі залишаються зараз онлайн, о 3-й годині ми зустрічаємося з вами з усіма знову, для того, щоб почути результати роботи журі і дізнатися, хто ж війде у суперфінал завтра. Тоді переводимо всіх учасників зараз в зал очікування, а члени журі продовжуємо залишатися на зв'язку. Ну що, шановні учасники, фіналісти, керівники, переходимо до фінальної частини першого дня нашого конкурсу. По-перше, хочу всім подякувати за участь і особливо керівникам за той вклад, який вони роблять в процесі роботи з нашою молоддю і нашим фіналістам, які, як я вже казала, на онлайн-консультації ви знаходите і сили, і час, і натхнення, і творчі ідеї, і продовжуєте їх втілювати і досліджувати, незважаючи на всі перепони в сучасному світі. Ми прослухали чудові 16 проєктів сьогодні. Насправді у журі була така плідне обговорення щодо того, хто дійсно вартий до того, щоб пройти в суперфінал. Зі свого боку, я хочу зазначити, що всі учасники конкурсу фіналу, що всі керівники отримують заохочувальні призи від компанії нашого головного спонсора, компанії Ecosoft. Це фільтри-кувшинчики. І окрема така цікава, мені здається, дуже приємна і корисна для вас новина, зокрема для всіх керівників, ви будете підключені до особистого кабінету члена Ватернет. Ми даруємо вам річне членство, і це насправді така чудова можливість вам використовувати в своїй роботі всі наші наукові практичні посібники, які є в особистому кабінеті, який має вигляд в електронному вигляді, там є доступ до архіву журналів «Вода, водочисні технології» за 20 років. Там є онлайн-записи практичних семінарів і теоретичних з питань водопідготовки, водоочищення. Там є насправді дуже багато корисної інформації в розділі новини, статті і технології оглядові такі, оглядова така інформація, яку ви при роботі з дітьми і, зокрема, власне, діти можуть використовувати для того, щоб їхні дослідження набували більш такого, з одного боку, теоретичного, а з іншого боку, і практичного сенсу. Тому ніхто без подарунків не залишиться. Обов'язково всі отримують дипломи учасника фіналу конкурсу. А зараз я пропоную голові журі Тетяні Євгенівні Міченко оголосити наших суперфіналістів. Я роблю демонстрацію екрану з списком цих суперфіналістів, і Тетяна Євгенівна прокоментує кожну роботу. Так. Сережа, а де мені зробити? Екран. Весь екран. Поділіться. Ні, наш також було.
Зараз, одну хвилиночку, у нас технічний збій. Не помню, почему это тоже. Можливо, поки я налаштовую демонстрацію екрану, хтось ще скаже пару слів. О, все, є суперфіналісти. Всім видно? Прошу, Тетяна Євгенівна. Ну, тепер найбільш цікаво. Ми дійсно, у нас було таке дуже жваве обговорення ваших робіт, і дійсно було непросто вибрати найкращих, але ми це зробили. І так, до суперфіналу юнацького водного призу 2021 року увійшли Володимир Думайло, учень 10 класу Драгобицького ліцею з проєктом «Ефективне використання систем поливу шляхом кислотно-лужної корекції води». Завтра він, як і всі інші суперфіналісти, зможуть викласти презентацію своєї роботи англійською мовою і прийняти участь у обговоренні також англійською мовою. Це робота, на наш погляд, дуже актуальна, дуже така дорічна на сьогоднішній день, коли Україна стає однією з головних аграрних країн світу. І тому ми обрали цю роботу до суперфіналу. Далі і Дар'я Єрофєєва, учениця 11 класу Бориспільського навчального комплексу гімназія перспектива, коледжу, я так думаю, гімназія перспектива. З роботою оцінка токсичності озерної води міста Борисполя за допомогою ростового тесту. Також дуже цікава робота, дуже добре виконана, і відчувається, що Дар'я дуже добре володіє матеріалом, і сама все робила, і це дуже важливо, і завтра ми з великою приємністю будемо чекати на її доповідь англійською мовою. Ну, ладно. А от суперфіналісти. Ага. Так, я перепрошую, будь ласка, мікрофони, учасники. Далі до суперфіналу увійшла Софія Кулішова. Учениця 11 класу комунального закладу освіти фінансово-економічний ліцей наукового спрямування при університеті митної справи та фінансів. Дуже приємно, що в цьому закладі також є люди, які цікавляться водними проблемами. З проєктом композиційний адсорбент на основі кальцію-альгінату для очищення стічних вод. Ну, це мені, як людині, яка все життя займається сорбційними методами очищення тих чи інших вод, мені, звичайно, було дуже цікаво слухати цю доповідь. Як на мене, то треба було б ще попрацювати в цьому напрямку, а однак робота хороша, і ми її виносимо на завтра на прослуховування у рамках суперфіналу. Четверта робота – це робота Дар'ї Лобунець. Це учениця 9 класу Шостинської спеціалізованої школи номер 1 з проєктом дослідження можливості використання водорості з Остер Маріна у якості альтернативної сировини целюлозно-паперової промисловості. Ну, як ви вже здогадуєтесь, ця робота викликала найбільш таке жваве обговорення, тому що з одного боку вона чудова, і автор цієї роботи дуже всім нам сподобався, з другого боку вона трохи, не трохи, а якось дуже, дуже не трохи не по тій тематиці. Але її дуже легко зробити тематично для нашого конкурсу. І ми сподіваємося, що буде нагода поспілкуватись з Дар'єю
нам як фахівцям у цій області і направити її у вірне русло, скажімо так. Тому що робота чудова і дуже така ну, сучасна і актуальна, і з усіх боків чудова, але треба її прив'язати до водних проблем, що не важко. І нарешті Денис Никоненко, учень 11 класу Фастівського ліцею-інтернату, з проєктом «Комплексна екологічна оцінка якості води різних джерел водопостачання Фастівського району Київської області». Нас дуже приємно вразило, як він казав, мешканець сільської місцевості знайшов виходи до наших самих сучасних і відомих інститутів з хімії води і співпрацював з ними. Це на нас призвело велике враження. Але робота дуже хороша, звичайно, і у хлопця є відповідні роботи опубліковані і участь у конференціях і так далі. Робота призводить дуже добре враження, і ми з приємністю запрошуємо Дениса завтра прийняти участь у нашому суперфіналі і презентувати цю роботу англійською мовою. Оце все, що я хотіла і повинна була вам сказати. Дуже дякую всіх учасників нашого конкурсу, нашого фіналу. Ви великі, дуже великі молодці, і кожна з ваших робот була дуже цікавою, дуже слушною, дуже актуальною. І взагалі ми можемо побажати вам як можна більших досягнень у цій області і висловити побажання і надію, що ви і далі все своє життя присвятите цій благородній і дуже важливій темі. Все. Дякую, Тетяна Євгенівна. Дякую, керівники і учасники. Зараз організаційні моменти. З приводу отримання всіх заохочувальних призів, подарунків і таке інше, про що я оголосила, буде написано вам окремий лист з цим всією інформацією. Суперфіналісти, завтра о 10:30 у вас пробне підключення до Zoom, об 11:00 ми починаємо. Регламент такий самий, 5 хвилин на захист англійською мовою і 5-7 хвилин на відповіді на запитання від членів журі. Презентацію ми використовуємо ті самі, які ви сьогодні робили, тому, в принципі, можу вам побажати творчого натхнення. Обов'язково зверніть увагу на ті коментарі і на ті питання, які сьогодні ви отримали від членів журі. Якщо були зауваження, врахуйте їх. Тобто, принаймні, щоб були готові вже завтра відповісти на ці ж самі запитання або одразу враховувати їх в своїй доповіді. Всім дякую. Тоді зустрінемося завтра. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. Бачення.